В ефірі. Доброго ранку, колеги. Ми всі зібралися для того, щоб провести наше чергове засідання онлайн. Всі питання, які ми сьогодні будемо розглядати, визначені Національною радою як невідкладні до розгляду. Маємо кворум. А перед тим, як розпочати засідання, зробимо кілька важливих повідомлень, інформаційних. Я почну з того, що учора Національна Рада звітувала перед комітетом Верховної Ради гуманітарної політики комітетом, звітувала із своїм річним звітом за минулий рік. Наперед скажу, що ухвалено комітетом одноголосно рішення про задовільну роботу. Це дві оцінки є: задовільна і незадовільна. От ми отримали позитивну оцінку для визнана наша робота задовільною. Ухвалили рішення Верховній Раді розглянути звіт на пленарному засіданні. Ми відповіли на запитання усіх депутатів, які побажали з'ясувати щось додатково, крім нашого звіту. Ми розказали про покриття на фронтових територіях, про імплементацію закону про медіа, про використання такого заходу реагування як припис, що було цікаво, бо це вперше застосовується такий захід, про реєстрацію суб'єктів у сфері медіа, про створення органів спільного регулювання, що теж новела дуже цікава для всіх, про створення електронного кабінету і про введення в експлуатацію МІК-7 та інші питання. Це була важлива подія і в обставинах нових положень закону про медіа. Тому хочу про це всіх поінформувати. І ще пан Олександр Бурмагін поінформує про важливі події, які ми проводили. Будь ласка, пане Олександре. Дякую, пані Олю. Вітаю, колеги, вітаю всіх учасників засідання, хто нас дивиться і слухає. Так, дійсно, я хотів сказати про те, що через 3 дні у нас буде рік, як набув чинності закон про медіа. І у зв'язку з цим буде... Вже відбулись деякі події, буде відбуватись низка подій. І, власне, цей рік медійний регулятор працював в достатньо складних умовах. У нас було багато викликів, як у основного імплементатора закону України про медіа. І тут я теж таки хотів подякувати як колегам з Нацради, тому що всі члени працювали достатньо звитяжно, так і, звісно, апарату, тому що це часто були такі форс-мажорні умови, в стислі терміни потрібно було робити дуже великий обсяг роботи. І, ну, на мою думку особисто, ми всі впорались, можливо, не на 5 балів за 5-бальною школою, але точно на 4,9 десь приблизно, майже на 5. І, власне, в цих складних непростих умовах першої річниці дії закону ми в тому числі з'ясовували, напрацьовуючи велику кількість підзаконних нормативно-правових актів, напрацьовуючи нові механізми і процедури, перебудовуючи свою структуру, ми бачили ті чи інші, скажімо так, моменти або місця, які можна покращити як на рівні закону, так і на рівні підзаконних актів, які ми теж розробляли, затверджували і починали застосовувати, тому що саме тільки практика і могла підсвітити ті чи інші моменти, які є тонкими, які можна покращити, вдосконалити, зробити їх ще більш ефективними. І, власне, в ході такої роботи, аналізу, який теж відбувався паралельно до всіх цих процедур і початку роботи механізмів, ми напрацювали разом з колегами, з робочою групою, з депутатами, власне, проект змін до закону про рекламу, до закону про медіа, таких достатньо ґрунтовних, системних змін, які, власне, профільний комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики опублікував 21 березня на своїй сторінці. Ці вже пропозиції по змінах до закону про рекламу і про медіа. І ці зміни було вже публічно обговорено, презентовано. Такий перший крок, скажімо так, публічної політики їх реалізації. Це був захід 26 березня, позавчора.
які організували спільно Офіс Ради Європи в Україні, Національна Рада з питань телебачення, радіомовлення і Комітет з питань Комітет Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. І, власне, на цьому заході ті всі основні пропозиції, які є від індустрії, медіарегулятора, якісь моменти, скажімо так, побачили, запропонували вдосконалити і секретаріат комітету, юристи комітету Верховної Ради профільного. Все це було презентовано в експертному колі з представниками громадських організацій, обговорено, і, власне, депутати озвучили, що протягом 2 тижнів з 26 березня вони на відповідний мейл приймають теж зауваження, пропозиції, можливо, ті, які вже є, до тих, які є, або нові пропозиції по змінах до закону про рекламу і про медіа. Критика, можливо, запропонованих підходів, які там є в тих таблицях, які опублікував комітет. Власне, на сайті медіарегулятора так само вся ця, увесь цей процес був як і анонсований, це захід, так і ми будемо разом з комітетом продовжувати інформувати на своєму сайті, на своїй сторінці в Facebook, як буде рухатись цей проект, цей процес вдосконалення і оновлення медійного законодавства і рекламного. Крім того, ми готуємо окремо певну статистичну інформацію, яку ми опублікуємо як медійний регулятор, що було зроблено протягом цього року. Тому закликаю всіх слідкувати і за сайтами, і за Facebook-сторінкою Національної Ради. І планується ще один захід 10 квітня, який організовується спільно, так само, ну, майже так само, Комітетом Верховної Ради з питань гуманітарної інформаційної політики, Національною Радою, громадською організацією «Платформа прав людини» за підтримки міжнародної організації «Інтерньюз Нетворк». Захід 10 квітня почнеться з 11-ї, триватиме до 14-ї години в «Укрінформі». Анонси так само буде практично там сьогодні-завтра розміщено на сайтах Національної Ради, громадської організації, комітету, з можливістю зареєструватись, долучитись онлайн через Zoom, наприклад, слідкувати там на YouTube. І, власне, цей захід буде присвячено кількісним і якісним показникам імплементації закону України про медіа, що запрацювало, що було розроблено, прийнято, впроваджено, можливо, щось відстає, хто там, скажімо так, серед боржників, серед прийняття тих чи інших актів або початку роботи тих чи інших механізмів, що з цим робити і як рухатись далі. Власне, оці всі ці моменти буде обговорено 10 квітня на ще одному заході, який присвячено цьому року, першому року великої, можна сказати, медійної реформи, тому що окремі елементи медійної реформи стартували колись з роздержавлення преси, реформи суспільного початку, але зараз таки системна глибинна реформа почала впроваджуватись з 31 березня минулого року. Тому, власне, це все, що я хотів сказати, що, ну, така дата, певний проміжок, коли можна робити аналіз здобутків, викликів для того, щоб ще ефективніше рухатись далі і всім разом рухати Україну в євроінтеграційному процесі і на нашому шляху до членства в Європейському Союзі. Дякую. Так, дякую. Дякую. Справді, рухаємося чудово, тримаємо темп. Колеги, у нас більше немає повідомлень, тому перейдемо до процедурних наших питань. І зараз давайте проголосуємо за відкриття засідання. Прошу. Хто за? 8 за. Дякую. Порядок денний за основу. Прошу голосувати. 8. Дякую. Зміни та доповнення до порядку денного. Прошу. У кого є? Колеги, я прошу зняти 132 питання. До нас звернулися ІТ-3 з міста Чорноморська з проханням відкласти розгляд заяви про продовження дії ліцензії до закінчення дії воєнного стану. Пропоную зняти. Дякую, помітили. І ще в кого? Тоді прошу проголосувати, якщо ніхто не заперечує. За такий порядок денний з цією зміною. Хто за? 8 за. Дякую. Переходимо до засідання. Воно у нас сьогодні теж буде складатися з двох частин.
Перша частина проведення конкурсу, який ми оголосили. У нас 135 питань сьогодні, колеги, досить велике буде і довге засідання. Ми оголосили конкурс, про який я щойно вже згадала, 16 листопада минулого року на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра на вільних радіоканалах. Це регіональні та загальнонаціональні мережі. На цей конкурс прийшло 4 заяви від 2 суб'єктів у сфері медіа, але більше прошу Олега Миколаївича Черниша сказати про його умови, концепцію і про те, як він має відбуватися. Прошу. Дякую, пані Олю. 17 листопада 2023 року було оголошено конкурс на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра на вільних радіоканалах для розвитку регіональних та загальнонаціональних мереж. На жаль, не надійшло заяви для участі в конкурсі в містах Першотравенськ, Берегове, Вознесенськ, Конотоп, Ромни, село Байрак Харківської області і Чигирин. Як ви сказали, вже надійшло 4 заяви від 2 ТРО. Умовами ліцензії загальний обсяг мовлення 24 години. На добу програмна концепція мовлення, обов'язкове розміщення соціально важливих програм, забезпечувати частку пісень, музичних творів з текстом державною мовою в обсязі не менше ніж 45% загального обсягу пісень, поширених упродовж доби, а також не менше ніж 45% загального обліку пісень, поширених у кожного проміжку часу між 7 годиною та 14 годиною, і між 15 годиною та 22 годиною. Так. Заяви прийшли, як я сказала, і ви підтвердили це, так? 4. У нас на всі частоти подавалися на наш оголошений конкурс? Чи були, ні, які це не було претендентів? Я про тільки що сказав про ті частоти, на які не було претендентів. Були претенденти на Запоріжжя, 2 претенденти, це Авторадіо Україна і телерадіокомпанія Шансон. На Білу Церкву 1 претендент, телерадіокомпанія Шансон. І на Суми 1 претендент, то Авторадіо Україна. Угу, зрозуміло. І все ще лишаються частоти, на які можна подаватися, да? Так. Бо є... На ті частоти подаватися не можна, вони в резерві будуть, і Національна Рада оголосить конкурс, або будемо стосовно категорії територіальної змінювати умови конкурсу, або, може, покращиться все-таки фінансовий стан наших мовників, які зможуть прийняти участь. Будемо дивитися, реагувати на звернення компанії. І повідомимо про такі можливості. Так, да? так. Дякую, колеги. Отже, зрозуміло все. Ми будемо визначати переможця конкурсу сьогодні. І знову ж нагадую, що претенденти, їх небагато, але вони розташовані у нашій табличці, за якою ми йдемо, за часом подання їхніх заяв, не за якимись іншими пріоритетами. По порядку я маю на увазі. Перейдемо одразу до Запоріжжя. До Запоріжжя це частота 107,0. Туди подалися 2 компанії – Авторадіо Україна та Шансон, який тепер має позивні «Шлягер». Із того, що ми бачили, санкції до Авторадіо за період діяльності рішення про санкції не ухвалювалися. Щодо Шансона, ну це інформація просто для, не, вони допущені обидві, щодо Шансона порушення були зафіксовані, значні порушення, штрафи були і сплачені, я так розумію. Да, прирівнюється до штрафу. Я думаю, що так. Ну, якщо у когось будуть питання.
А так, ми можемо переходити до розгляду. Перейдемо, значить, по порядку. Першою йде кампанія «Авторадіо Україна». Я сподіваюся, є представники, ми можемо їх почути, побачити. Їх вже підключили до нас. Так, добрий день. Добрий день. Олександр Стидніченко, генеральний продюсер «Авторадіо». І Валерія Кузвітіна, юрист. Юристка, так, добре, колеги, вам слово. Так чи ніхто не заперечує про таку порядку? Вам слово. Будь ласка, якщо маєте доброго презентацію. Доброго дня. Так, в нашій звуковій презентації, яку ми підготували на сьогодні, ми підготували обґрунтування нашої подачі на конкурс. Ну і розкриваємо нашу основну місію нашого радіобренду «Авторадіо». Це нашими соціальними та інформаційно важливими проектами і контентом бути корисним і актуальним як по всій географії мовлення нашої станції, так і на автошляхах країни, які є життєнеобхідними, так і в тих регіонах і містах, які ми подалися зараз. Це, як ви оголосили, це Запоріжжя і Суми. От дуже важливо інформаційно підтримувати і наповнювати медіапростір українським контентом у цих містах. Тому я зараз хотів би, щоб ви, шановні, послухали нашу звукову презентацію, потім я зможу доповнити, ви задати. Відповісти на питання. Добре, дякую. Давайте послухаємо. Будь ласка, колеги, підключіть презентацію. Авторадіо. Створюючи ефір, команда «Авторадіо» обирає корисне і актуальне на часі інформаційне та музичне наповнення. Ми чітко розуміємо нашу соціально відповідальну місію, тому постійно співпрацюємо та запрошуємо до ефіру волонтерів, військових, психологів, спортсменів, зірок шоу-бізнесу, експертів та визначних українців. Я Данило Щербаков, засновник «Хелпер Україна». Наш логістичний центр знаходиться тут, на лінії фронту, в місті Запоріжжя. Завдяки вашій підтримці сотні тисяч людей дізнаються, де, коли потрібна допомога. Дякую, «Авторадіо». Обов'язково долучайтесь до зборів. Велика подяка «Авторадіо», велика подяка взагалі всім, хто підтримує Збройні Сили і третю штурмову бригаду. «Авторадіо» – усі дорослі року перемоги. Нашу сьогоднішню участь у конкурсі Національної ради з питань телебачення та радіомовлення ми обґрунтовуємо бажанням охопити якомога більше людей корисним та потрібним українським контентом безпосередньо у цих містах та дорогою до них. В кінці січня 2024 року ми перезапустили проєкт «Психологічна оборона». Тепер це повноцінне годинне ток-шоу, в якому ведуча практикуюча психологиня Олена Шершньова спілкується в прямому ефірі з радіослухачами та гостями студії на непрості, але такі важливі теми сьогодення, як підтримка військових та людей, що постраждали від бойових дій, ПТСР, агресія за кермом, втрата близької людини та інші нагальні проблеми. Як поводитись з військовими, щоб їх підтримувати, а не дратувати? Будь ласка, усвідомте, що ваш жаль ставить вас у зверхню позицію. Як пережити розлучення? Люди дають одне одному певний досвід, і якщо вже все дали, то йдуть різними шляхами. Не навантажуйте дитину власним болем, власними емоціями. Дитячі плечі не можуть і не мусять цього всього виносити. «Авторадіо» підтримує і регулярно в своєму ефірі транслює ролики поради від фонду Олени Зеленської в рамках програми «Як ти» та фонду «Голоси дітей» в рамках ініціативи «Чуєш? Про що це?». Для протидії ворожій пропаганді ми підтримуємо ініціативи кіберполіції «Мрія Соушал» та «Брама». Профільний проєкт «Авторадіо. Від поваги до безпеки» зібрав єдиний цикл програм «Правила поведінки за кермом під час війни». Почули сигнал повітряної тривоги за кермом? Зупиніться і прямуйте до найближчого укриття. Музика – міцна емоційна складова «Авторадіо», яка підтримує і надихає українців. В нашому ефірі лунають сучасні українські та зарубіжні хіти. Це і патріотичні хіти, і лірика, і мотиваційні треки. Скільки ще холоду збудеться, станеться. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим. Ми підтримуємо і український бізнес. Команда «Авторадіо» створила проєкт «Український бізнес. Шлях до перемоги». Гостями нашої студії є власники та управлінці вітчизняних компаній, які в ефірі розповідають про своє життя і роботу з перших днів повномасштабного вторгнення і донині. Пара наших працівників, коли тікали в сусіднє село, їм услід стріляв танк, де на них падали дерева. Ми хочемо, щоб Україну знали, поважали, як інтелектуально, як технічно сильну державу. «Авторадіо» має свій профільний автомобільний авторський проєкт. Це перша передача
передача журналіста Олександра Федченко. Це пізнавальне ток-шоу за участю експертів автосвіту та українських зірок. І сьогодні ми обов'язково поговоримо, як би змінилося життя автомобіліста, якби прийшов би знов технічний огляд. Разом із Олександром Федченком ми створили журналістський проєкт про воїнів світу з усього світу, які разом з українцями захищають нашу незалежність. Періодично по ходу бесіди поруч падали артилерійські снаряди і працював міномет. Ранок Авторадіо починається на автоматі. Заряджаємо бойовий дух мотивуючим настроєм. Наше головне правило – лише актуальні та топові теми і експертні гості. Незмінні рубрики «Ранку на автоматі» – це новини, ціни на пальне, офіційна інформація для водіїв. Ведучі – Дмитро Єгоров та Катерина Соловйова. Саме 20 лютого в Україні є символічно важливою датою. Щорічно саме 20 лютого в Україні відзначається День Героїв Небесної Сотні. Цей день став символом вшанування людей, які віддали своє життя за вільну та незалежну Україну. Звісно, що слово «дякую» тут недостатньо, але ми вклоняємось вам до землі. Авторадіо активно висвітлює події за участі українських спортсменів. Підтримує бокс, футбол, теніс, біатлон, баскетбол та інші види спорту. Розігруємо квитки на матчі та турніри. Запрошуємо на гостєві ефіри спортивних експертів. Про Україну знає там Шевченко, Динамо, Шевченко. Mm-hmm. Український футбол потребує інвестицій. Повернути, скажімо так, довіру і віру взагалі, що український футбол може прогресувати, це дуже добре. Декілька слів про друзів Авторадіо, з якими ми спільно робимо добрі справи. Бригада «Хартія», платформа «Донор.ua», «Госпітальєри», група 35. На зв'язку Сергій Борсук, медичний батальйон «Госпітальєри». Хочу подякувати Авторадіо за неймовірну підтримку. Допомогли зібрати нам 250 тисяч гривень на ремонт та переобладнання наших евакуаційних авто. А ще вже другий місяць поспіль ми отримуємо по 3 тисячі літрів пального на АЗК «ВОК» для заправки наших автомобілів. Авторадіо було і залишається співдружністю усіх тих, хто рухає цей світ за кермом, тримає руку на пульсі та сповнений любов'ю до українських доріг. Їдемо далі, не зупиняємося, бо рух – то життя, рух – то з кожним кілометром ближче до перемоги. Так, дякую. Така презентація від нас. Угу. Ви додасте до цього чи до питань перейдемо? Ми включили до презентації, наприклад, тих же гостей, волонтерські організації, представників бізнесу. Ми, наприклад, в цих містах, там в Запоріжжі, зараз не мовимо, але нас слухають через інтернет. Тому ми допомагаємо, тому що це соціально важлива наша місія – допомагати, щоб вся Україна знала, що треба підтримувати ті організації, які є і знаходяться в містах, які поблизу лінії фронту, їм треба допомагати робити добрі справи, волонтерську роботу підтримувати і таке інше. Також підтримувати український бізнес, який в цих регіонах знаходиться. «Шлях до перемоги» – це наш такий основний проект, який ми підтримуємо бізнес. І туди теж приходять люди, представники компаній, які працюють там на містах. Ну і додам, що вектор роботи служби інформації – це є об'ємно подавати інформацію про життя і події в цих регіонах, які потребують особливої уваги, підтримки та допомоги. Тема безпеки українців в нашому ефірі дуже важлива, тому ми постійно інформуємо про ситуацію в тому чи іншому районі і регіоні. Хотів би сказати ще про виробництво кожного циклу наших програм, які ми сьогодні представили. Це не просто один ведучий, який веде програму. У нас є колектив ресурсу і ресурс людей, і технічний ресурс, який забезпечує безперебійне виробництво і професійний підхід до виробництва українського контенту і соціально важливих програм і проєктів. Є редактори, є ціла служба, яка займається промоушеном цих проєктів у соціальних мережах. Ми також за безбар'єрний доступ до інформації. У нас є сайт, на якому ми розміщаємо підкасти наших основних проєктів. У нас є мобільний додаток, у нас є соціальні мережі, через які ми інформуємо про появу в ефірі тих чи інших проєктів. Це додає нам можливість комунікувати з аудиторією. Ми не лише просто робимо пости, ми вкладаємо
ще і платне просування цих проєктів, тому що наша задача, якомога більше людей повинні слухати соціально важливі проєкти. Тому ми робимо ставку також і на них, і промотуємо ще на інших каналах комунікації, щоб люди слухали їх на всі географії нашого мовлення. Дякую. Якщо будуть питання... Так, зараз я перейду до цієї частини. Дякую. Колеги, в кого є запитання до представників? Що ще хочеться з'ясувати? Моє питання традиційне. Кошти, на які ви розвиваєтеся, ваш власник, які ваші зараз, ви вже працюєте, мережа у вас розвивається, тому на які кошти ви провадите цю роботу і плануєте розширення, будь ласка. Добрий день ще раз. Наш власник, його ім'я Денис Козлітін, і він останні декілька років займається розвитком радіо. Наразі йому належить Авторадіо та Радіо П'ятниця. Авторадіо наразі є пріоритетним об'єктом розвитку, тому всі кошти, які заробляє Авторадіо і мережа П'ятниця, всі ці кошти спрямовуються на розвиток саме Авторадіо. Окрім цього, він долучає власні кошти. Минулого року він вийшов із декількох непрофільних проєктів, не пов'язаних з медіа, і ці кошти також будуть використані на розвиток Авторадіо. Цього року ми вже брали участь в конкурсі і отримали частоту в Житомирі, і вже почали мовлення. Сподіваємось ще перемогти в цьому конкурсі сьогоднішньому, і плануємо використовувати ці кошти. Хочемо розвиватися далі. Ви сказали, ключове, заробляє цей проєкт, тому цікаво дізнатися, що саме він заробляє, яким, як вам вдається, бо ринок рекламний, як відомо. Ну як, зараз його всі ділять, але кажуть, що він розвивається, але все ж таки, що вам вдається заробляти? Мені буде важко відповісти саме по цифрам, але що стосується взагалі проєкту Авторадіо. Наскільки він забезпечує потреби? Авторадіо, він взагалі з'явився тоді, коли ми зрозуміли, що грошей, які заробляє П'ятниця, їх недостатньо. Недостатньо тільки однієї мережі радіо. І для того, щоб продавати більше реклами, нам потрібно ще інший проєкт. З цього і почалося Авторадіо наприкінці 2021 року, коли ми вперше брали участь на частоти в Харкові і Дніпрі. І зараз з розвитком цих двох мереж трішки краще став фінансовий наш стан. Окрім того, можливо, Олександр мене доповнить, спочатку війни у 2022 році продавати рекламу було дуже важко. Зараз, мені здається, краще. Так, в перший рік війни було дуже важко. Ми робили аналітику і слідкували за ринком реклами. І зараз, в принципі, дуже важко, тому що бізнес не може планувати на великий час в проєкції часу свої кошти на рекламу, тому що зміни відбуваються щодня в нашому суспільстві. Тому дуже важко, але у нас працює професійна команда креативу, і мені здається, що, на нашу думку, той продукт і соціально важливий контент, який ми пропонуємо, навіть ті проекти, які є у нас за рекламною підтримкою, вони всі важливі для того, щоб підтримати слухача корисним контентом. Це і лайфхаки, які можна використовувати в повсякденному житті автомобіліста, як слідкувати за своїм автомобілем і в чому полягає системна робота в безпеці за кермом і в дорозі, і таке інше. Тобто, я хотіла б додати, що стосовно прибутку П'ятниці, прибуток Радіо П'ятниця за минулий рік склала 10 мільйонів гривень. Немає цифр там по Авторадіо щось додати, проте інформація по П'ятниці саме така. Ну, тобто, ваші заробітки, ви ризикуєте розширювати мережу, вважаючи, що ваші заробітки дадуть вам можливість ваш бізнес не просто підтримувати на плаву, а й все ж таки розвивати, бо все-таки це йдеться про
про розбудову його, так? Мене цікавить ваші фінансові можливості на ринку, так? Це я зависла? Та ні, мабуть, наші гості зависли. О, сподіваюсь, не на моєму питанні, а технічно. Давайте попробуємо підключити. Вони вийшли з київського офісу? Так, десь? Вони так, у нас в офісі зараз їх перезапустять. А, добре. Я не знаю, чи питання вони чули, чи... Ви почули питання? Так, ми знову на зв'язку, ми не почули питання, будь ласка, ми, якщо можна... Я лиш уточнила, що ваші заробітки, котрі ви зараз озвучили, так, вони дають вам, як сказати, підтримку вашій ідеї розвиватися. Тобто ви бачите перспективу, що ці гроші не будуть, як сказати, настільки мізерні, щоб користуватися лише внеском вашого власника, а все-таки ми говоримо про розвиток мережі. Ви кажете, дуже важко, але все ж таки йдете розвиватися, так? Ми сподіваємось так, тому що Житомир – це приклад того, як ми почали працювати там. Окрім того, що стосується саме Сум та Запоріжжя, для нас це на сьогодні не стільки економічний проєкт, на який ми розраховуємо з метою отримання великого прибутку. Ми вкладаємо сюди багато соціальної мети, тому що це такі складні регіони. Ми всі бачимо, що відбувається в Сумах останній час. І люди там дуже потребують підтримки, мотивації, тому що ворог не зволікає і на інформаційному просторі також намагається впливати на людей. Тому дуже важливо підтримувати їх, не залишати, щоб люди там відчували підтримку з інших регіонів України. Те саме і стосується Запоріжжя. Тобто ви хочете сказати, що це не ті регіони, де ви плануєте заробляти, а підтримку більше Сьогодні так. Далі війна припиниться з часом, і це зміниться. Але сьогодні основна наша мета – це підтримка. Окрім того, що стосується Запоріжжя, це такий дуже... Особисте питання для нашого власника, тому що він сам родом з Донеччини, і це Запоріжжя – це дуже близько до наших рідних місць, тому нам дуже хочеться там мовити. Зрозуміло. Колеги, які ваші питання? Я свої вже поставила. Будь ласка. Нема. Ні в кого немає ніяких питань більше? Все з'ясували? Колеги, дуже дякую. Тепер ми перейдемо вже до іншого претендента, кандидата. Дякую. Він у нас, дякуємо дуже, залишайтеся. Зараз пропоную послухати представників телерадіокомпанії «Шансон», позивні «Шлягер». Вони також із київського офісу. Давайте послухаємо їх. Колеги, ставте запитання активніше, добре? В усіх, до всіх. Не лише ми їх знаємо дуже давно. Ну, люди, добрий які день. Дивляться нас, вони теж зацікавлені, напевно, почути більше про компанії. Тому я ставлю запитання навіть, коли знаю більше, але все ж таки, щоб це було чути, можна було спитати щось. Добрий день, вибачте, це я продовжила. Добрий день. Так, представтесь, будь ласка. Денис Окунів, виконавчий директор ТОВ «Радіо Шансон», ТРК так. «Шансон». І, у нас ласка... є маленька презентація. Так, прошу. Якщо можна її вмикнути. Так, давайте. Шановні колеги, раді представити нове слово в українському радіомовленні «Шлягер-ФМ». «Шлягер» – не просто новий позивний радіостанції. Ми створили більш приємний для слухачів формат мовлення. Але найголовніше – це українська пісня. Поєднання творів вітчизняних артистів з програмним продуктом дозволяє ще більш ефективно виводити на максимальний рівень такі прості і зрозумілі поняття, як сімейні цінності, національні традиції українського народу та унікальність народної творчості у тому числі. Слухачі «Радіо Шлягер», як і завжди, то велика родина –
Особливо останнім часом ми збираємо та об'єднуємо людей по всій Європі. Наших слухачів радує можливість переказати свої почуття, привітання та слова любові у будь-яку країну світу. Все тому, що можливості мовлення радіостанції «Шлях-ФМ» виходять далеко за межі України. І ми постійно займаємось розвитком і розширенням можливості якісної трансляції українського продукту. Колектив радіостанції «Шлягер» постійно співпрацює з органами державної та місцевої влади, соціальними службами, лікарями, волонтерами, поліцією та представниками ЗСУ. І, звісно, будь-яка термінова інформація одразу транслюється в ефірі радіостанції «Шлягер». Тож, будемо раді співпраці з вами, шановні колеги, адже все, що ми робимо, має одну спільну мету – Україна варта найкращого. Дякуємо за увагу. З повагою, колектив радіостанції «Шлягер». Дякую. Додайте, будь ласка, щось, напевно, якщо маєте що додати до презентації вашої про себе, про ваші наміри, ваші плани, будь ласка. З нашої останньої зустрічі отримали шквал дзвінків по поводу групи «Цвіт Кульбабе». Яка пісня вам сподобалася? І ви, да, так, я була. Дуже велика реклама, да, вони так, цілі, так. Дякували. Да, багато просмотрів нових на Ютубі. Да, про бабу як бабу. Ну, пісня гарна, так що дякуємо. Да, передавали, щоб поблагодарили вас. Щоб я частіше робила зауваження, да, про контент. Частіше слухала радіо «Шлягер» та, може, да, нові пісні. Я зрозуміла. Які були там, да, да, да. Дякую. Та. Тобто частіше треба промовчати про контент, щоб менше було про цих. Да? Я подумаю над тим, що ви сказали, справді. Але які ваші плани на все ж таки Запоріжжя? Регіон зараз дуже-дуже в фокусі нашої уваги. Воно зараз страждає героїчно, опирається ворогові. Чим ви хочете допомогти? Тільки Запоріжжя страждає, так. І як сказали наші колеги, це не там не бажання заробити якісь гроші на Запоріжжі, тобто це бажання просто розширити мережу, додати ще одне місто в нашу мережу і дати цьому місту якісний український продукт, якісну інформацію. А інформацію ви будете подавати в якому форматі? Оця пісня про бабу теж, що ви вважаєте, да? Частиною підтримки, ні? Ну, а як же? Це якісний український продукт. Наразі на радіо «Шлягер» сьогодні це 100% української пісні, українського продукту. Угу. Сьогодні вона виключно українська, сучасна українська популярна музика. 100%. Да. Угу. Да. Ви сказали, просто будете якісну інформацію ще подавати. В якому форматі? Хотіла дізнатися. Ми співпрацюємо, завжди співпрацюємо з різними із отримуємо інформацію і у місцевих властей, і тобто і запорізькі новини теж будуть там. Це у вас будуть якісь інформаційні врізки, чи це в коментарях ваших ведучих, просто ось оце мене цікавить. Яким чином? Чи у вас є інформаційна якась складова там у вашому програмній концепції? Ну, звичайно, у нас новини виходять кожного часу, кожну годину. І може бути новини з Запоріжжя, можуть бути там пару-тройку разів на день. Я зрозуміла. Гроші на розвиток, можливості на ринку. Також питання те саме, що я ставила колегам. То власник. То власник, да. Гроші, як він вкладається? Зараз він вкладається, Антон Людвигович Євтухов, вкладається в цей бізнес. Гроші є від реклами, їх не дуже багато, але вони теж є. Ну, тобто, в основному розвиток мережі йде за рахунок власника?
так. А в чому бізнес? Інвестиція. Оптимізм. Україна переможе. Понятно. Тобто зараз це інвестиції. Можна стосовно програмної, ну, підходів до програмування, якщо це, ну, якщо це ваше, чи можете назвати там якихось топ-5 виконавців, які зараз складають, ну, таку основу програмування, або, можливо, там хоча б там період часовий, з якого ви ці пісні берете вже в форматі Шлягеру? Тобто це 70-ті, 80-ті і далі, чи це все ж таки там 2000-ні, 2010-ті? Ні, це 90-ті до сучасності. Це сучасна популярна музика. Павло Бородини, не знаю, як так, Оля Полякова, Павло Зібров, Віктор Павлік. Тобто перекликаються різні пісні, різні періоди зараз. Я також хотів запитати, як змінилось програмне наповнення після того, як радіо «Шансон» стало радіо «Шлягер». І, ну, ви вже частково відповіли, що 100% українська популярна музика, а чим тоді відрізняється радіо «Шлягер» від інших радіостанцій, які також є взагалі на 100% там, україномовними радіостанціями з україномовною музикою? Угу. Нам здається, що в нашому ефірі лунають виключно хіти-шлягери. Тобто йде дуже качественний відбір музикального контенту. Ну, питання в тому, що коли були шансоном, була один підхід, а стали шлягером, він змінився? Наскільки змінився? Я так зрозуміла, в цьому було якщо питання. Якщо пам'ятаєте, шансон – це були пісні мирового шансону, світового шансону. Ага. Ну, буквально півроку тому це був там французький, італійський, англійський шансон, і частично це була українська музика. Зараз це 100% українська музика. Відмовились від європейського, так? І світового? Так. А чому? Це виключно чому? Українська музика. Тому що нам здається, що настав час, коли ми можемо більше свого заповнити ефір виключно українською музикою. Угу. Ну, в тому то і було моє питання, тому що є, от Олег Миколаївич згадував Hit FM, є наше радіо, так само зараз 100% Hit FM, українська це музика. Країна FM 100% українська музика. Так, чим ви відрізняєте? Нам здається, що у нас інший підхід до формування музичного плейліста. Ага. Ну, нам так здається. Ні, ну я просто, як людина... Просто як людина з музичною освітою, я вважаю, що просто в Україні до слова шлягер, ну, шлягер, він, так би мовити, окреслює дещо своє коло виконавців, своє коло музичного стилю, музичних стилів там і так далі, тому з цим зрозуміло, що, напевно, Павло Зібров нечастий їсть там на нашому радіо або навіть на Країні ФМ, але в форматі шлягеру він абсолютно там та людина, і воно зрозуміло. Точно нечастий гість, я не слухала. Я не знаю, не слухаю, але я розуміючи, як собі станції ж мають якось відрізнятися одна від одної, тому я знаю, що коли це був шансон, то багато українських музикантів терпіли багато від того, що їх змушували робити більш якісний акомпанемент, переписувати фонограму і так далі, щоб дотягнути їх до рівня в радіомовлення. Тут вже ти не змусиш нікого перезаписати пісню 90-х років. Я розумію, що тут цим певні питання. Добре, окей. Це було все. Питання до представника, а не про здогадуватися, як то виглядало. І до шансона тоді теж не всі могли, мені здається, потрапити, якщо говорити про минуле. Але ми зараз говоримо про теперішнє, як зараз відбувається, так? Як до вас зараз потрапляють, якщо це когось цікавить, ці виконавці. Але якщо це когось цікавить додатково, зараз ще в кого які питання?
У мене питання. Свого часу шансон, я подивився в Open Data боці Новий Обрій, шансон, якщо у Нового Обрія були мінус в 22-му році, то в 23-му там певний плюс. У по вас, чому? Мінус по чому? По грошах? По фінансам, так. Ага. Там так, у них, ну там сказали 10 мільйонів, я подивився у Open Data, там 14 мільйонів, у вас там до мільйона, здається, не доходить. Але питання таке, ви зверталися свого часу, в 22-му році, до Національної ради щодо зменшення потужності ряду передавачів. Ми вам дозволили знизити потужність у зв'язку з важким матеріальним станом по всій групі. Ну, давайте по шансону, тільки в Луцьку, в Києві, в Кропивницькому, в Полтаві, в Тернополі, Умані і Черкасах. До нас інформації про те, що ви відновили потужність, не надходило. Який стан у вас зараз? Може, ви просто забули повідомити Національну раду? Ми нічого не забули. Дуже вам дякую за запитання. Ми нічого не забули. Це в планах повернути потужність на номінал, який був. Але є ви ще не повернули, ні? Ми ще не повернули, але це в планах. У нас зараз там закупівля обладнання, достройка нових об'єктів. Ну, я думаю, що в цьому році ми повернемо усі потужності. Дуже дякую за запитання. Це Дякую. Ну, тобто ви не забули нам повідомити, ви ще ми не забули нічого, ні, дякую. І повідомити нас про це, так? Да, ну, дякую. Сподіваємося, що відновите, що будуть кошти на це. І... Так, бажаємо вам цьому усіх успіхів, які тільки можливі, бо це справді важливо. Колеги, які ще запитання до представника компанії «Шансон»? Немає? Тоді, коли немає, колеги, дякуємо вам дуже. Так, давайте будемо переходити до голосування. У нас зараз Запоріжжя ми розглядали. Частота 107.0. Претенденти Авторадіо та Шансон. Голосуємо по порядку розгляду. Хто за те, щоб визнати переможцем Авторадіо? Прошу голосувати. Бачу 6 голосів. Пане Юрію, не видно вашої руки. 6 бачу. 6. Хто проти? Нуль. Хто утримався? Двоє. А Олег у мене завис, чи я не бачу його голосування? Ні, він не завис. Шість, я руки просто не бачу. Двоє. Так, окей. Наступне товариство телерадіокомпанія «Шансон». Хто за те, щоб визнати переможцем? Два голоси за. Хто проти? Нуль. Хто утримався? Шість. Так, що у нас виходить? Шість голосів Авторадіо. Шість голосів Авторадіо. Хто за те, щоб визнати Авторадіо переможцем та видати ліцензію? Прошу голосувати. Сім за. Хто проти? Нуль. Утримався? Один. Дякую. Хто за відмову шансону, прошу голосувати. Вісім. Дякую. Товариство Авторадіо Україна, вітаємо вас з перемогою в цій частині конкурсу. Переходимо до другого пункту, який у нас тут визначений. Це Київська область, Біла Церква, 88,8. Тут претендує одна компанія, телерадіокомпанія «Шансон», позивні «Шлягер». Ми вже заслуховували представників, тому пропоную, якщо хтось хоче додаткові запитання поставити, ні? Чи є? Немає? Тоді просто переходимо до голосування. Біла Церква, 88,8, телерадіокомпанія «Шансон», хто за? Прошу голосувати. Вісім за. Чудово. Я просто якось Олега Миколаївича бачу рука поза цим. Може трішечки якось суньтесь до екрану, бо реально не бачу. Да, ще чуть-чуть. Але Вікторія бачить, тому окей.
Хто за те, щоб визнати телерадіокомпанію «Шансон» переможцем та видати ліцензію? Прошу голосувати. 8 за. Дякую, вітаємо вас, телекомпанія «Шансон», якщо ви нас чуєте, бачите. Сумська область, місто Суми, 99,4, там один претендент, Авторадіо Україна, ми заслуховували колег. Прошу голосувати, хто за те, що... Питань немає додаткових? Хто за те, щоб визнати Авторадіо переможцем в Сумах, прошу голосувати. 7 голосів. Хто проти? 0. Утримались? 1. Дякую. Хто за те, щоб визнати Авторадіо Україна переможцем та видати ліцензію, прошу голосувати. Це по Сумах. 7. Хто проти? 0. Утримались? 1. Дякую. Колеги, вітаємо з перемогою. Отже, фактично... Всі, хто подалися, так чи інакше, отримали перемогу в певних населених пунктах, на які планують розширювати свої мережі. І ми вам бажаємо всіх можливих успіхів, гараздів, і будемо стежити за тим, щоб ви виконали все те, що ви тут нам усім запропонували. Всі ваші плани. Дякуємо. І тепер перерву не будемо робити, у нас конкурс був недовгий, так? Давайте перейдемо тепер до розгляду наших питань поточного підготування, які ми маємо, і перейдемо одразу до так, питання. Я пропоную, у нас близько 15 компанії виявили бажання брати участь у засіданні. Добре, і дві з них тут у нас в офісі, тому давайте. Я пропоную почати з них. Це 66-те питання і потім 128-е. Добре, нам дуже важливо розглянути ці питання до всіляких оголошень, всіляких тривог і неподоб. Тобто 66 і 128. Так. Олег Черниш готував, це місто Вишгород Київської області, 66-те питання, заява щодо реєстрації суб'єкта в сфері друкованих медіа. Будь ласка, тут пан чи пані Ковбан присутні, будь ласка. Маю доєднати. Доєднайте, будь ласка, пані Ковбан, так? Так. Ось вона, доброго дня вам. Добрий день. Назвіться. Мене звати Марина Ковбан, я представляю газету «Сектор життя», це всеукраїнське друковане видання. Будь ласка, Олег Миколайович, переходьте до Дякую, проекту. Пані Оле. Може, ви хочете розповісти про вашу газету, коли створена? Пані Марина, будь ласка. Газета створена та заснована в 16-му році, в січні місяці. Працюємо майже постійно, зараз у зв'язку з війною трошки менше, але все ж таки. Займаємося в основному це судовою хронікою та поясненням законів України на судовій практиці. Зрозуміло. Колеги, питань немає до представниці газети, засновниці. Немає? Олег Миколаївич, прошу. Дякую. Проектом рішення пропонується зареєструвати Ковбан Марину Юрівну, місто Вишгород Київської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа та присвоїти ідентифікатор реєстру, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа, ідентифікатор 30-02-747, назва друкованого медіа «Сектор життя», вид друкованого медіа «Газета Колеги». Прошу підтримати проєкт рішення. Ой, хто за? 8 за. Ми вас вітаємо, пані Марино. Дякую, успіхів дуже. Вам. Дякую. До побачення. Дякую, що приходили. До безпеки. До побачення. Давайте нам, будь ласка, скажіть, Валентин Юрійович, який... Найближчий який? Номер 41-й. Який? 41-й. А 128-й казали. Давай 128-й, це не СТУ, там три питання, вони вже готові, напевно. Давайте 128-й ми розглянемо, а потім повернемося вниз.
До 28-го питання пані Таня Руденко готувала ці три питання. 128, 129, 130, НСТУ, Радіокультура, Українське радіо і Радіопромінь. Так, добрий день, все вірно. Зараз чекаємо представника. Добрий день. Добрий день. Я Марія Пилипенко, відповідальний секретар журналу «Світогляд». Вибачте, зараз ми не це питання, ми НСТУ попросили підключитися. Вибачте. Але якщо ви вже тут, почекайте, це яке питання, Валентин Юрійович? Якщо вже людина підключилась, пані Таню. 41-е питання? Зараз. Почекайте, раз ви вже підключились, не будемо вас давати, піднімати і назад саджати. Секунду. 41-е питання. Це, я правильно розумію, що це головна астрономічна обсерваторія Академії наук? Так. Дякую. Олег Миколайович, давайте готуйте проєкт. Ще раз, будь ласка, назвіться, хто ви і що ви... Я Марія Пилипенко, відповідальний секретар науково-популярного журналу «Світогляд», який так видає Головна астрономічна обсерваторія і Національна академія наук. «Світогляд». Угу. Пару слів про ваш журнал? Наш журнал виходить з 2006 року у повному обсязі, і він призначений популяризації науки, тобто так, щоб не спеціаліст в будь-якій галузі міг прочитати про нові досягнення, якісь відкриття, про цікаві події в науці і зрозуміти, про що пишуть. Журнал дуже цікавий, дуже гарно видається. Ага. Це дуже цікавий, до речі, журнал. Жаль, що я раніше про нього не знала. Його отримує і Мала академія наук. Тобто, ну, всі, хто цікавиться наукою, можуть прочитати і подивитися. Прекрасна тема. Так. Будь ласка, Олег Миколайович, вас, ваше слово. Колеги, проєктом рішення пропонується зареєструвати Головну астрономічну обсерваторію Національної академії наук України місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа, ідентифікатор R30-03-579, назва друкованого медіа, науково-популярний журнал «Світогляд», вид журнал, періодичність виходу примірників 6 разів на рік, територія розповсюдження, територія України та поза межами державного кордону, спосіб розповсюдження, передплата, безкоштовне розповсюдження, мова українська. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Ще й безкоштовне розповсюдження, яка волонтерська діяльність. Дякую. Колеги, хто за? Прошу. Одноголосно. Чудово, ми вам бажаємо успіхів. До побачення. Гарно, що приходили. Наступні тепер уже НСТУ, я правильно розумію, Валентин Юрійович. Ну, сподіваюся так, що в нас є ще одні представники. Є але НСТУ. Ми вже озвучили, зараз, і пані Таня готова. Зараз подивимося, хто перший зайде в кімнату з комп'ютером на першому поверсі. Ну, давайте тренування не влаштовувати. Добрий день. Так, добрий день. Так, будь ласка. Да, добрий день, ще раз. Пан Дмитро, вітаємо вас, да, і прошу до слова. Вітаю вас. Сьогодні ми в порядку денному наші питання про продовження ліцензій на мовлення, ну, точніше, реєстрації, да, зокрема, так, з використанням радіочастотного спектру для УР-1-2-3, Українське радіо, Промінь, Культура, і, відповідно, продовження реєстрації в супутниковій технології. Ми пройшли всі перевірки, які передували відповідно до закону про медіа продовження ліцензій. Ну і от, власне, зараз ми розглядаємо це питання. Внести попередні зміни. Дякую вам. Ці зміни були пов'язані з необхідністю привести нашу діяльність у відповідність до духу і букви закону. Ну, тобто, всі кроки ми нормативні викинули. Тепер маємо рішення від вас. Дякую. Отже, перейдемо до розгляду питань. Перше питання – це стосується продовження строку дії ліцензії позивні «Радіокультура» і ідентифікатор у реєстрі L11-01-063. І проєктом рішення пропонується подовжити строк дії ліцензії на мовлення і видати ліцензію на мовлення шляхом здійснення відповідного запису в реєстрі, зазначивши вид діяльності в сфері медіа радіомовлення з використанням радіочастотного спектру, а строк дії ліцензії 10 років,
і технічні характеристики та програмна концепція мовлення згідно з додатками 2 і 3 відповідно. Позивні, знову ж таки, радіокультура. Колеги, я дуже прошу підтримати проект рішення щодо подовження. Колеги, підтримуємо. Одноголосно. Дякую. Наступне. Наступне питання стосується подовження дії ліцензії. Це ідентифікатор у реєстрі L1101052, позивні «Українське радіо». І знову ж таки пропонується видати ліцензію на мовлення шляхом здійснення відповідного запису в реєстрі. Також строк дії ліцензії 10 років і, відповідно, така ж теж інформація щодо технічних характеристик і програмної концепції згідно додатків 2 і 3. Колеги, прошу підтримати подовження ліцензії «Українське радіо». Поза. Одноголосно. Дуже дякую. І третє питання стосується подовження дії ліцензії на мовлення, це позивні радіопромінь і ідентифікатор у реєстрі L1101064. І отже, пропонується видати ліцензію на мовлення шляхом здійснення відповідного запису в реєстрі, також на 10 років. І ці ж самі деталі. Колеги, прошу підтримати проект рішення щодо подовження. Одноголосно. Дуже дякую вам. Пане Дмитро, дякую за участь. Дякую, шановні колеги. Дякую, успіхів. Пані Таню, дякую. 63-те питання. 63-те, так. Будь ласка, 63-те питання. Це питання Олега Черниша. Будь ласка, підготуйтеся. Це Інститут фізики напівпровідників імені Лашкарьова Академії наук. Чи є у нас представниця? Є. Доброго дня вам. Є. Доброго дня, шановні члени Національної ради. Назвіть вона, будь ласка. Я відповідальний секретар збірника наукових праць Власенка Зоя. Приємно. Дякую, що прийшли до нас. Ви подали заяву про реєстрацію суб'єкта в сфері друкованих медіа. Зараз Олег Черниш запропонує проект нашого рішення. Ми будемо його розглядати. Так, будь ласка. Олег Миколаївич, включіть мікрофон. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про ваше медіа, коли створене? Збірник наукових праць оптоелектроніка і напівпровідникова техніка був утворений у 1982 році з ініціативи першого директора нашого інституту Лашкарьова. У першому випуску цього видання академік Свєшніков вперше ввів термін оптоелектроніка. І з того часу ми впевнено розвиваємо цей напрямок. Наш збірник останнім часом велику увагу приділяє молоді, вихованню молоді, навчанню молоді. Наш збірник друкує огляди з наукових праць широкого профілю, також огляди і діяльності великих вчених, які працювали і у нашому інституті, і у сфері, в нашій сфері. Також ми друкуємо і оригінальні дослідження. Ми маємо договори з Вернадського, розповсюджуємо за кордон. І дякуємо. Ми чого зупинили вас, бо там оголошена тривога зараз. І, можливо, вам варто... Пропоную проголосувати, да. Проголосуємо зараз ваше рішення і там пройдіть в укриття метро Хрещатик найближче. Добре? Якщо ви звідти включилися або від себе. Да, дякую, колеги. Хто за те, що... Колеги, проєктом рішення пропонується зареєструвати Інститут фізики напівпровідників імені Лашкарьова Національної академії наук України місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа, назва друкованого медіа оптоелектроніка та напівпровідникова техніка, вид науковий збірник. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Дякуємо. Заховайтеся, будь ласка. Одноголосно. Вітаємо.
Вітаємо вас. І дякуємо дуже. Ідіть дякуємо. До укриття. Колеги, які наші дії? Наші колеги з апарату перебувають в офісі. Що ми робимо? Зараз зробимо перерву в засіданні, щоб всі пішли в укриття. Там я б пропонував продовжувати, бо у нас ще там десь десяток. Воно туди, але ми де знаходимося? Усі в безпеці? Хто де? От я, власне, і запитую, тому всіх, тому що це має бути рішення людей про те, де їм перебувати. Там хтось із апарату може дати відповідь, може хто не дуже потрібен для перебування, піде в укриття, хтось має можливість десь бути в захищеному місці. Апарат на зв'язку? Пані Вікторія, ви в захищеному місці? Я запитую в апарата взагалі. То а це Вікторія є частина апарату? Я не оскаржую твого питання, я кажу, ще й до апарату звертаюся, там є керівництво, є і пані Вікторія, звичайно, в першу чергу, бо ви тут. Що ви? Скажете, коли у вас настане такий момент, добре? Дякую. Продовжимо. Хто, ну, про членів я не запитую, вони всі вже, напевно, б ухвалили рішення, так? Самостійно і повідомили про це. Який далі в нас, Валентин Юрійович, яке далі питання в нас? Мікрофон включіть, будь ласка. Повертаємося на початок списку, питання 10. 10 10-те 18. Питання, будь ласка, хто у нас є? 10-те питання – це Чернігів, якщо вони зможуть зараз підключитись. Підключилися. Вони підключилися. Добрий день. Чудово. Добрий день. Чернігів. Директор телеканалу «Дитинець» ТОВ ТРО «Ліга». Доброго дня. Доброго дня. У вас там безпечно зараз? Бо в нас тривогу тут оголосили. А у вас там як? Ви можете говорити? Тривога, ми залишаємося поки що, так. Да. Ну, дивіться, це ваше рішення. Так, важливо, так, дякую. Щоб ви знали. Так. Бо ми можемо відтермінувати розгляд, якщо що. Дякую. Добре. Окей. Питання 10. Максиму Нопрієнко. Результати планової виїзної перевірки. Будь ласка. Так, колеги, це була планова виїзна перевірка у зв'язку з закінченням строку дії ліцензії. ТОВ «Телерадіоорганізація Ліга», місто Чернігів, багатоканальне MX5, логотип «Дитинець», акт від 12 березня 2024 року. І за результатами перевірки та моніторингу, який був здійснений період з 12 по 18 лютого 2024 року, встановлення порушення вимог пункту 4 частини 1 статті 35 Закону України про медіа, оскільки зменшено обсяг дитячих програм за ліцензією 2 години на добу, фактично 1 година 33 хвилини на добу. Відповідно до пункту 1 частини 2 статті 110 Закону України про медіа, порушення умов ліцензії в частині програмної концепції мовлення віднесено до незначних порушень і згідно з частиною 1 статті 100 Закону України про медіа, у разі вчинення суб'єктом у сфері медіа незначного порушення законодавства, Національна Рада ухвалює рішення про винесення відповідному суб'єкту припису. Це що означає? Поясніть всім. Це означає, що компанія отримає припис, який говорить про усунення порушень законодавства. Угу. Це чому запитую? Тому що у нас вчора навіть на засіданні в комітеті просили роз'яснити про приписи. Припис говорить про те, що суб'єкт зобов'язаний усунути порушення, яке було зафіксоване, і вжити заходів щодо недопущення його у майбутньому. І тобто все. Це не штраф, це не є грубим порушенням, це незначне порушення. Про яке ми маємо повідомити? Про яке ми маємо повідомити у вигляді припису суб'єкту. І чекати усунення, так? І повідомити б нас про усунення треба чи ні? Ні, ми це зможемо самостійно визначити під час моніторингу. Так. Дякую. Це важливо просто для всіх знати і тих, хто нас слухає, і для вас. Скажіть, будь ласка, що ви хотіли би сказати нам про це все? Добрий день. Ну, прикро бути
Мене звуть Ірина Ломоносів, виконувач обов'язки директора телеканалу «Дитинець». Ну, дуже прикро бути першою, бо я почула, що ви перші. Ви не перші, ні. Ні. Але справа в тому, що прикро, це тим більш. Чому? Тому що у нас дійсно дитячого контенту в достатній кількості. Ми його дійсно ставимо і ставили навіть у 22-му році, коли було дуже важко і коли дійсно програмна концепція, можливо, потребувала якоїсь корекції. Але оскільки з 23-го року ми вийшли вже на такий достатньо сталий режим роботи, вже привели вже свою програмну концепцію в належний вигляд, то і не просили про внесення якихось тимчасових змін до програмної концепції. І можу на своє, ну, скажімо, пояснення пояснити те, що оскільки зараз у нас значно скоротився колектив, в 22-му році в нас, на жаль, відбулися трагічні події в колективі, ми не завжди можемо відслідкувати ось той потрібний програмний контент, як ми розставляємо. Я вам чесно скажу, я була впевнена, що його достатньо, тому навіть вдячна, що ця перевірка вказала на те, на що потрібно звернути увагу, тому що, можливо, я б обманювалася і далі. І тому це зразу буде відкориговано, звичайно, вже усунене це порушення і буде надалі відслідковуватися, оскільки дитячий контент у нас є в достатній кількості, ми продовжуємо ліцензію знову-таки з тими ж дистриб'юторами, з якими ми працюємо, з дуже хорошими, постійними. І дійсно у нас буде забезпечений той та нормативна кількість дитячого контенту, яку потребує наша ліцензія. Тому навіть вдячні саме за таку перевірку. Дякуємо. Ми вдячні вам за вашу роботу і за те, що, незважаючи на важкі обставини, ви дотримуєтеся програмної концепції і приділяєте увагу дитячому контенту в тому числі. Ну і ми справді дуже добре знаємо про те, що сталося у вас, і ми дуже співчуваємо вам. І пишаємося тим, що ви працюєте, незважаючи ні на що. Тому так. І дякую, що ви з таким розумінням підходите до таких речей. Звичайно, так. Дякую. Знаєте, тому що ми зараз, моніторячи наш простір, ми дивимося, не шукаємо, кого покарати, так, а ми шукаємо можливостей разом із індустрією, як усувати якісь речі, які помічаєш у своїй роботі. Тому те, що ви саме так це сприйняли, це важливо, що це є просто такий маркер, де місце, на яке треба звернути. Підказки дуже важливі, да. Там, де ти не встигаєш десь щось відстежувати, то підказка зі сторони, вона дуже корисна насправді. Ми раді бути такою стороною. Дякуємо. Так, колеги, так, прошу. Так, колеги, проєктом рішення пропонується визнати порушення пункту 4 частини 1 статті 35 Закону України про медіа і у зв'язку з цим порушенням застосувати захід реагування у вигляді припису, що додається. Зобов'язати ТОВ телерадіоорганізація «Ліга» усунути порушення протягом місяця з дня оприлюднення на офіційному вебсайті Національної ради. Це рішення впродовж 3 робочих днів з дня його оприлюднення надіслати суб'єкту, а копію долучити до його ліцензійної справи. Виконання покласти на відповідні управління і контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. Ой, хто дав? Одноголосно. Дякую. Успіхів вам, безпеки, тримайтеся. Дякуємо вам і переходьте в укриття. Так, дякуємо. До побачення. Так. Наступне питання, яке у нас? Пане Валентин? Так, я дивлюсь. Наступне питання 18 і 19. 18. Будь ласка, заява Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Це Харків. Підключаємо Олег з Харкова. Олег Черниш готував це питання. Добрий день, зараз є. Добрий день, бачимо вас. Бачимо, добрий день. Назвіться, будь ласка, назвіться нам. Я Сергій Максимов, професор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого і головний редактор наукового журналу «Філософія права і загальна теорія права». Пане професоре, як цей журнал довго виходить, як часто? Пару слів. Добре. Він по
почав виходити у 2012 році як додаток до журналу «Право України». А з 2019 року він видається як самостійний журнал, і єдиним засновником є Національний юридичний університет. Журнал видається два рази на рік, і, скажімо, така ситуація пояснюється тим, що це єдиний в Україні журнал з правових наук, присвячений саме фундаментальній юриспруденції, теорії і філософії права. Багато інших спеціалізацій, але от фундаментальна юриспруденція – це лише наш журнал. Він є і фаховий, він має як друковану, так і версію онлайн, відповідні номера призначені і та інше питання. От. Ну і головне, що чим ми пишаємось дійсно, це тому, що у нас дуже такий міцний колектив, і наша мета створити майданчик для обговорення саме питань фундаментальної юриспруденції. У нас 40% членів предколегії зарубіжні науковці. В журнал публікується англійською і українською мовою. І поряд з провідними теоретиками і філософами права в нашому журналі публікуються і зарубіжні відомі представники цих дисциплін як англійською, тобто мовою оригіналу, так і в перекладі українською. Ми дуже багато переклали таких класиків сучасної філософії і теорії права. Дякую. Ось, дуже вам. Дякую. Просимо зареєструвати наш журнал і дати можливості далі працювати. Спасибі вам за цю інформацію. Олег Миколаївич, будь ласка, ваш проєкт. Дякую, пані Олю. Колеги, проєктом пропонується зареєструвати Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого, місто Харків, суб'єктом у сфері друкованих медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа, ідентифікатор R30-03-771, назва друкованого медіа, вісник Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, серія «Філософія», «Філософія права», «Політологія», «Соціологія», видрукованого медіа, науковий збірник, періодичність виходу примірників 4 рази на рік, територія розповсюдження примірників, територія України, мови українська, англійська. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Дякую. Але, успіхів вам. Вибачаюсь, але це наші колеги-суміжники. Ага. Це інша кафедра. Вони кафедра філософії, політології, соціології. А наш журнал «Філософія права і загальна теорія» – це кафедра теорії філософії права. Але там ми все правильно вказали в рішенні? Питання, так? А в рішенні яка помилка? Секунду. У нас два журнали подається, але це який? Головний редактор от того журналу «Вісник Національного юридичного університету», він без участі подавав. А я журнал «Філософія права і загальна теорія права» подавав як от з участю. А зараз перевіримо засоби зв'язку. Олег Миколаївич. Сьогодні у нас розглядається питання щодо реєстрації вісника Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, серія «Філософія», «Філософія права», «Політологія», «Соціологія». Пані Запорожець, питання, про яке пан Сергій казав, у нас ще опрацьовується, я так розумію? Воно опрацьовується, так. Там різниця була в строк, подача різна була. У мене питання. Представник видання зараз на тому питанні, на яке він хотів прийти, чи ми розглядаємо інше питання?
Він зауваження зробив щодо інших. Я так розумію, що університет отримав запрошення і просто його всередині не так спрямував. Представник нам прийшло запрошення саме от на цей журнал. Який ви представляєте? Який я представляю. А ми зараз що розглянемо? Серія філософія, філософія права, політологія, соціологія. І цей представник надіслав листа до Національної ради розглядати без участі. Так. Ага, а ви прийшли на інший журнал, так? На інший журнал. А запрошення, ну, але ви розказали нам про інший журнал. Наступного разу ви можете надіслати без участі, ми все дізналися. Дякуємо. Зараз, колеги, ми проголосували. Поздоровайте, привітайте своїх колег. Спасибі, що були з нами. Дякую. До побачення. Дякую. Наступне питання у нас яке? Про інститут хірургії імені Амосова. 19-те, так. Якраз після такого питання. Сподіваюся, що ми зараз правильного представника запросили, так? Чи той, тобто він з'явився. Є у нас представник чи представниця? Добрий день, шановне панство. Мене звати Лозінська Світлана. Я представник Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Дякую. Представниця, добре? Добре. Домовилися. Так, ви назвалися. Ваш інститут подав заяву щодо реєстрації суб'єкту у сфері друкованих медіа. Що у вас за друковані медіа? В нас український журнал серцево-судинної хірургії. Наше видання засноване в 99-му році, називалось воно тоді «Щорічник наукових праць Асоціації серцево-судинних хірургів», потім було декілька разів змінено назву, і зараз він з 19-го року називається «Український журнал серцево-судинної хірургії». Угу. Наше видання внесено до переліку наукових фахових видань України, в яких можуть публікуватися результати дисертаційних робіт на здобуття наукових ступенів доктора та кандидата наук, доктора філософії. Також наш журнал індексується в наукометричній базі Scopus, виходить 4 рази на рік. Мова видання у нас українська та англійська, розповсюджується як в Україні, так і за кордоном. Категорія наша основна – це лікарі. Супер, напевно, це потрібно. Дякую, пане Олеже. Дякую, пані Світлано. Колеги, проєктом рішення пропонується зареєструвати державну установу Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова Національної академії медичних наук України місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши. Суб'єкт у сфері друкованих медіа, ідентифікатор R30-03697, назва друкованого медіа, український журнал серцево-судинної хірургії, вид журнал, періодичність виходу примірників 4 рази на рік, територія розповсюдження примірників, територія України та територія поза межами державного кордону України, спосіб розповсюдження примірників, безкоштовне розповсюдження, мова – українська, англійська. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Спасибі. Вітаємо. Дякуємо. Всього найкращого. До побачення. Валентин Юрійович, наступне питання яке? Наступне питання 21-е. Інститут технічної механіки Академії наук Державного космічного агентства України з міста Дніпро. Будь ласка, вже є у нас колега і пані Інна Федорівна Коджеспірова. Добрий день. Добрий день. Дякую, що прийшли. Ми зараз вашу заяву розглядаємо. Олег Миколаївич, будь ласка, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про ваше медіа. Журнал виходить з 93-го року. Для спеціалістів в області механіки розглядаються питання гідроаеродинаміки, міцності, механіки космічних апаратів. Виходить 4 рази на рік, розповсюджується по території України, видаємо журнали Національної бібліотеки Вернадського для міжнародного обміну. Входить до бази індекс Коперника, журнал безкоштовний. Дякуємо.
Прошу, Олег Миколаївич. Дякую. Колеги, пропонується проєктом рішення зареєструвати Інститут технічної механіки Національної академії наук України і Державного космічного агентства України місто Дніпро суб'єктом у сфері друкованих медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа, ідентифікатор R30-03759, назва технічна механіка, вид журнал, періодичність виходу примірників 4 рази на рік, територія розповсюдження, територія України та територія поза межами державного кордону України. Мови українська, англійська. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Будь ласка. Одноголосно. Але мені здається, пані Таня зависла, да? Чи всі її бачили? Пані Вікторія, вам видно, пані Таню Руденко? Пані Таню, ми вас не бачили. Точніше, я не бачила. Ви голосували за, так? Так, голосувала. Якщо чути, мене голосувала за. Ага, дякую дуже. Дякую дуже. Спасибі вам, паніна. Дякуємо. Гарного дня, безпеки вам там, в Дніпрі. Всього найкращого. Дякуємо, і вам також. Спасибі. Далі 56-те питання. Дякуємо. У нас якось сьогодні всі наші учасники якісь такі близькі до фундаментальної науки. Це дуже добре. Угу. Що наша наука візуалізується таким чином. Завжди вона була чомусь на останніх якихось задвірках по публічності. Радіоастрономічний інститут Академії наук Харків. Давайте. Ой, ну да що ж таке? Ми вас вже чуємо. Так, так. Але вже й бачимо. Добре. Добрий день, мене звати Захаренко В'ячеслав, я директор Радіоастрономічного інституту НАН України і також головний редактор журналу «Радіофізика і радіоастрономія», засновник Національної академії наук, наш інститут радіоастрономічний і інститут радіофізики і електроніки. Журнал присвячений саме цим розділам науки, зокрема, Радіоастрономічний інститут є головним в Україні по цій галузі і виходить 4 рази на рік безкоштовне розповсюдження мови українська, англійська. Спасибі, Олег Миколаївич. Дякую, пане В'ячеславу, дякую, пані Олю. Колеги, проєктом рішення пропонується зареєструвати Радіоастрономічний інститут Національної академії наук України місто Харків суб'єктом у сфері друкованих медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа, ідентифікатор R30-03-369, назва друкованого медіа «Радіофізика і радіоастрономія», вид журнал. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Спасибі, пане В'ячеславе. Дякую, вітаємо. Дякуємо. Далі питання 83. 83 питання. Будь ласка, у нас 83 питання. Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука з міста Рівного. Будь ласка. Підключаємо Рівне. Андрій Ясинський на зв'язку. Доброго дня вам. Назвіться, хто ви? Доброго дня, доброго дня. Андрій Ясинський, проректор університету з інформаційних технологій і інноваційних технологій навчання. Значить, що можу розказати про цей університет? Власне, ідея цього друкованого медіа появилась при співпраці із нашими партнерами, зарубіжними партнерами. Ми тісно співпрацюємо з польськими університетами, німецькими, угорськими, словенськими і так далі. І от, власне, вони нам запропонували таку ідею організувати медіа-видання, яке давало можливість друкуватись нам і їм разом, от висвітлюючи там проблеми педагогіки, проблеми психології. Зараз ми, звичайно, друкуємось у тих виданнях, які є, надсилаємо за кордон свої праці, ну, але хочемо зібрати у своїх колег, своїх партнерів під отаким кришею нашого вісника. Цей вісник колись вже був зареєстрований, далі ми не продовжували його, тепер хочемо вже поновити. Це я маю на увазі серію
педагогіка та психологія. Що стосується журналістської серії, це нове буде видання. Тут ми маємо досить тісні зв'язки з англійськими навчальними закладами, вищими навчальними закладами. Ми приймали участь у проєкті міжнародному і приймаємо до сьогоднішнього разом із університетом БАСПА. І теж от, якби, хочемо відновити або розширити цю співпрацю саме на полі друкування наукових статей. Дякую. Беремо на себе. Видання, всі витрати і все решта беремо на себе. Повністю забезпечуєте, так? Ну, успіхів вам у цьому. Дякую. Олег Миколаївич, будь ласка. Дякую. Колеги, пропонується проєктом рішення зареєструвати приватний вищий навчальний заклад Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Демінчука, місто Рівне, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Та внести та присвоїти ідентифікатор в реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа. Друковані медіа – це журнал «Вісник Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Демінчука, серія «Журналістика» та журнал «Вісник Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Демінчука, серія «Педагогіка та психологія». Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Згода. Одноголосно. Дякую вам. Дякую. Успіхів вам, пане Андрію. Успіхів. Всього найкращого. До побачення. Далі в нас 93 і 95 питання. Вони поруч там стоять. Будь ласка, Олег Миколаївич, підготуйтеся. Це друковані до... також, да, 93. Друкований орган з Любашівки Одеської області, редакція газети «Хліборуб». А зараз розглядаємо його заяву. Будь ласка, Одесу. Любашівку, Одесу. Є на зв'язку? Є. Пані Анастасія, доброго дня. Мікрофончик включіть, будь ласка, пані Анастасія. У вас не включений мікрофончик. А, вже є. Доброго дня. Ні, знову відключився. Щас. О, є? Вже є. Ви є. Доброго дня. Ви з Любашівки? Так. Обстановка там нормальна, у вас спокійно, можемо говорити трошки, так? Можемо, північ Одещини. Угу. Північ, тут у нас українська мова. Так. І ми подалі від Одеси. Газета «Хліборуб» виходить давно? З 31-го року. Ого. Так, це... Ну, найстарша у нас Балська, а ми... За ними. Ми молодші, да. Нам 90 років. Було 90. Та єрунда, що ті роки 90. Але це чудово, що ви маєте таку спадкоємність. Спасибі вам. Ви подалися зареєструватися в сфері друкованих медіа. Зараз Олег Миколаївич Черниш запропонує свій проєкт рішення. Дякую. Будь ласка. Дякую, пані Олю. Проєктом пропонується зареєструвати приватне підприємство редакція газети «Хліборуб» СМТ Любашівка Одеської області з суб'єктом у сфері друкованих медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа, ідентифікатор R30-04-296, назва «Хліборуб Любашівщини», вид газета, періодичність виходу примірників один раз на тиждень, територія розповсюдження Любашівська та Зеленогірська селищні територіальні громади Одеської області, спосіб розповсюдження передплата, мова українська. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Колеги, хто за? Одноголосно. Ще стільки ж років наперед. Хочу вам побажати. Дякую. Всього найкращого. Тримайтеся, удачі. Якщо пошта дозволить, то буде нам наперед. Дозволить, де вона подінеться. Це важливо підтримувати такі видання. Тримайте нас в курсі, якщо будуть проблеми. Добре? Всього найкращого. Переходимо до наступного питання. 95-й. Ужгородський національний університет Закарпатської області. Будь ласка, Закарпаття, є у нас пан Іван Миронюк. Доброго дня. Доброго дня, назвіть вашу. Доброго дня, шановні колеги. Так. Я Миронюк Іван, я проректор з наукової роботи Ужгородського національного університету.
Я, щиро кажучи, не знаю, про яке саме з наших видань зараз буде йти мова. У нас їх 25 науково-практичних. Вау. Різних. Фізика. А, фізика. Значить, науково-практична, це серія фізика. Це наша класична серія видань, які називаються «Вістник Ужгородського національного університету» і поділена по серіям. Раніше вони видавалися всі разом в одній серії. У нас було свідоцтво про державну реєстрацію на вісник з по серії, ну, на всі серії разом. А фізика, ну, вони зараз, ми всі подали заяви, 25 заяв на перереєстрацію всіх наших цих науково-практичних видань. Фізика, один з перших у нас, це перший наш журнал, який зараз почав і проходить індексацію в наукометричних базах в Scopus. І, наскільки я знаю, в січні ми вже подали заяву на переведення в категорію А Міністерства освіти і науки для науково-практичних видань. Чудово, дякуємо за інформацію. Олег Миколайович, який проєкт ви пропонували? Колеги, проєктом пропонується зареєструвати Державний вищий навчальний заклад Ужгородський національний університет місто Ужгород Закарпатської області суб'єктом у сфері друкованих медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа, ідентифікатор 30-03-475, назва друкованого медіа, науковий вісник Ужгородського університету, серія «Фізика», вид друкованого медіа-журнал, періодичність виходу примірників два рази на рік, територія розповсюдження, територія України та поза межами державного кордону України, мова українська, англійська. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Підтримуємо. Одноголосно. Підтримуємо. Дякуємо, пане Іване. Дякую. На наступні вам, також можете приходити, але можна і без участі, якщо, добре, ваш, якщо ваш час. Спасибі. До побачення. Всього найкращого. Наступне питання. Далі 105 і 106. Це один заявник, 105. Там друкований і онлайн. Дякую. Інститут соціології Академії наук України. Реєстрація суб'єкта у сфері друкованих медіа. Два питання. Яке питання, пан Валентин? 105-106. 105 і 106. Будь ласка, підключаємо Інститут соціології. Питання до Інституту соціології ні в кого не буде про дослідження. Є у нас пан Віктор. Да. Добрий день, пане Вікторе. Ви представляєте друковані медіа Інституту соціології, так? Так. Да. Будь ласка, пару слів. Пару. Значить, Інститут соціології з 98-го року видає журнал, який називається «Соціологія, теорія, методи, маркетинг». Угу. Це провідний академічний соціологічний журнал в Україні. І, ну, ми пишаємося, що практично нам вдалося, ну, квартальник, 4 рази на рік виходить. І ми пишаємося тим, що фактично журнал виходить з 98-го року безперервно. Безперервно. Ага. Ну, це для академічної преси, періодичної, зокрема, гуманітарної, велике досягнення, я вважаю, тому що, ну, і під час війни ми не здогнали навіть графік випуску, тобто у нас був збій, звичайно, але потім в календарні терміни ми війшли. Ну і намагаємось якось все ж таки працювати. І я вважаю, що це дуже важлива трибуна і майданчик для вітчизняних фахівців, соціологів. Ну і, зокрема, журнал має зараз інтерналізується. У нас члени медколегії є фахівці, соціологи з країн Європи, Сполучених Штатів. Тобто, ну, намагаємося все ж таки якось підняти рівень, але для гуманітарної періодики це доволі складно. Ми зараз категорія Б, тобто це кваліфікований журнал для захистів, те, що було кандидатських, зараз доктори науки і докторські, доктори філософії, верніше, і доктори наук. Але є амбіції рости і стверджуватись саме в категорії А також. Ну, сподіваємося, що ви цієї мети досягнете. Раз ви, ну, сподіваємось, тільки... також з вашою допомогою.
Будемо старатися бути помічними, а оскільки ви жоден разом не стратили за ці роки, видаєтеся, то видно, що ваша... Ну, я вам так скажу, пані Олю, знаєте, от треба думати на державному рівні, як допомагати, власне, коли є така амбітна мета. От я вам просто скажу, да? Ну, у нас від Міністерства освіти вимагає ці речі, і це ж все-таки, якби, критерії якості. Але треба якось допомагати академічній пресі це здобувати, зокрема оці статуси міжнародні, наукометричні, тому що за цим стоїть велика логістична робота. Ми часто не просто своїми силами ми не можемо це здолати, там багато проблем є. Ну, я вам так скажу, у нас штат 4 людини, практично всі пенсійного віку, і дві особи, жінки, вони працюють дистанційно. Тобто я фактично один, як головний редактор, і на пошту хожу, і тираж забираю, і то. Тобто, ну, можете уявити, яка ця вся так. ситуація. Тому я просто думаю, що це повинно бути, скажімо, предметом розгляду, можливо, комітету науки, якось все-таки, коли ми все-таки інтегруємося в європейський простір і наукометричний простір міжнародний, треба якось думати, як допомагати. Зокрема, по гуманітарних дисциплінах це є проблема. Ну, це мої болі, я вам просто висловив їх, але якось думаю, що, може, це питання ми все-таки будемо вирішувати разом. Дякую. Дякую, що ви поділилися цією інформацією. Нам дуже важливо знати. Ми не просто реєстратор, який... Ні, я тому і говорю, що ви відповідальні люди, і в нас повинен бути зворотній зв'язок, як соціологи люблять говорити, правильно? Так. Та й ми так любимо. Дякую, ну, да. Це дуже, дуже важливо. А спасибі. Як ми можемо вам допомогти? Ну, я не знаю, це може бути, розумієте, організація логістичних якихось, ну, можливо, семінарів. Як це зробити, які кроки? Ми подавали заявку. Ну, от вам так скажу. Від Скопуса прийшла відповідь, що ваша політика не зовсім інтернаціональна, видавницька. Тому вони кажуть, наприклад, половину журнальних статей треба друкувати англійською мовою. Ну, тут виникає питання колізії інтересів. Для кого ми працюємо? Хто наша аудиторія, хто наші дописувачі? Для свого академічного середовища це одне питання. Значить, коли ми будемо ламати це жорстко, то виникає питання проблеми презентації. Часто люди, ну, і мають складнощі презентувати тексти англійською мовою, наші вітчизняні дослідники. Ну, і я вважаю, що українське слово повинно жити, да? Це раз. Мені видається, що повинні якісь бути рухи на рівні лобізму держави, розумієте? Тому що Україна зараз в такій ситуації, що її треба підтримувати навіть на цій ділянці. І мені видається, що, скажімо, ці наукометричні організації, вони часто десь недобросовісним лобізмом росіян, можливо, там є такі підозри. Тому що відповіді нам, те, що вони були смішні, якісь там, ну, спекулятивні часто. Ну, скажімо так, що таких журналів є багато. Ну, це ж не серйозно, правильно, аргумент відмови. Це не відповідь, так. Ну, тобто, це з цим працювати треба і на рівні, і фактично, якби, ну, підтримки держави з точки зору лобізму, і підтримки, можливо, логістики, як це вирішувати. Ну, от є певні там завдання, вони поставили, да, інтерналізувати редакційну колегію. У нас вона інтерналізована, у нас практично половина членів редколегії є іноземними колегами. Ну, тобто, ну, і це не свадібні генерали, це реальні люди, які якось допомагають. Але от проблеми є. Добре, я просто... Дякую, думаю, це що... дуже пане важливо. Вікторе, ще, пане Вікторе, бажано, щоб ви конкретно сказали, який державний орган, до якої закордонної інституції повинен звернутися, з яким листом, щоб допомогти вирішити ці програми? Я подумаю над цим питанням. Подумайте, будь ласка. Давайте просто я подумаю, я, можливо, вам напишу якийсь, да, коментар, якби це з моєї точки зору, як це могло б
ну, як його можна проштовхнути або все-таки допомогти. Спасибі. Саме з точки зору лобізму здорового, розумієте? Будемо чекати від вас на так, це серйозно. Да, дякую. Дякуємо. Олена, що там відбувається? Там як щось... Так, прошу, Євген Юрійович. Ми проголосуємо. Так, у нас там прийшло повідомлення, що балістика на Київ, і всі просять пройти в укриття. Тому зараз ми хотіли би оголосити перерву. Ми зараз проголосуємо. Секунду. Хто за? Одноголосно. Це 105 питання. Можна і 106 наступне. Це же представник. Колеги, цей же представник. Дякую, шановні колеги. Питання ми бачили. Давайте проголосуємо, щоб людей... Прошу, хто за? Ми вивчали цей одноголосно проект. Одноголосно. Пане Вікторе, обидва ваші встигаємо, проголосували. Дякую дуже. Так. Дякую. Всього найкращого і також в укриття, будь ласка, Віктор Петрович. Дякую. Колеги, зробимо перерву, нехай наші колеги підуть всі в укриття, бо це небезпека серйозна. Добре? Перерва. До оголошення відбою. Будемо цей. Дякую дуже. Пане Ігоре, ви в ефірі, чудово. Пані Лесі, вітаю. Доброго дня, вітаю вас. Від громадської організації «Нова громадянська ініціатива», так? Власне, від питання новинарні, так. Ну так. Зараз, хвилиночку. Олег Миколаївич Черниш, будь ласка, починайте питання. Пані Лесю, добрий день. Розкажіть, будь ласка, про новинарню. Так. Наш сайт існує 2016 року. Ми пишемо передусім про військову війну. Ми від початку так засновувалися. У нас слоган «Новини України, що воює», новинарня «Новини України, що воює». Ну, при цьому ми постійно наголошуємо на тому, що взагалі ми висвітлюємо питання національної оборони і безпеки. І в нього входить насправді не тільки питання війська, це і культура, і церква, і насправді нам було дуже приємно, хоч це не збільшило конкуренцію, але що з 2022 року дуже до багатьох видань, дуже багато видань зрозуміли важливість, власне, цих тем, теж зрозуміли важливість важливість пояснення людям, що українська культура і українська історія – це не російська культура, не російська історія, що про це треба говорити, про те, що ми кричали від початку про питання російської церкви в Україні, пояснювали, намагалися, дуже багато у нас було роз'яснювальних матеріалів, не багато, у нас все одно більше про військову тематику, але це також було на цю тему, бо ми завжди вважали, що це дуже важливо, якщо церква в Україні настільки впливова, і вона при цьому насичена російськими агентами, то треба з цим щось робити. Ну, на щастя, хоч і з такого сумного приводу, але до цього вже тепер дійшла і українська влада, і ЗМІ. Ну, а так, дійсно, у нас передусім військова тематика, у нас військові кореспонденти, воєнні кореспонденти. Ну, коли було певне затишшя на фронті, то більше писали там з ППД, а зараз то постійно з передової. У нас відомі досить воєнкори, нас поважають і у війську, нас знають у керівних в командуванні різних органів. Ну, коротше кажучи, ми, в принципі, маємо репутацію певну. Чудово. Дякую. Головне, що хорошу репутацію, правда? Не певну, а хорошу. Звичайно. Бо це важливо. Дякую, пані Лесю. Я хочу сказати, тому що серед російських ми маємо дуже погану репутацію. Ну, це чудово. Це прекрасно. Це наша робота. Добре. Олег Миколаївич. Дякую. Колеги, проєктом рішення пропонується зареєструвати громадську організацію «Нова громадянська ініціатива місто Київ» суб'єктом у сфері онлайн-медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкту у сфері онлайн-медіа ідентифікатор R40-03077, назва онлайн-медіа «Новинарня», вид онлайн-медіа «Вебсайт». Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Підтримуємо вебсайт. Чудово. Одноголосно. Дякую. Вітаємо, пані Лесю. Боремося. Дякую. Дякуємо. Гарного вам там. Ну і повертаємося до порядку денного. Четверте питання. Дякую. По решті, там, крім одного питання, у нас є або не потребує участі, або є заяви про розгляд питань без участі. Тому дякую. Рухаємося четверте без... Четверте питання. Про внесення змін до складів універсальних медіасервісів. Олег Черниш, прошу. Так, колеги, зараз секундочку.
Так, колеги, пропонується четверте питання. Пропонується внести зміни до складу універсальних медіасервісів. Вилучається телеканал ТОВ Real Estate, логотип Бігуді у зв'язку із закінченням строку дії дозволу на тимчасове мовлення. Це зміни до всіх рішень по всій території України. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Прошу. Одноголосно. Про внесення змін до складів універсальних медіасервісів для населених пунктів Миколаївської області. На звернення провайдера аудіовізуальних сервісів ДП телевізійних систем «Квант», «Прат», «Атомсервіс» додається територія Южноукраїнської міської територіальної громади. Прошу підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до складів універсальних медіасервісів для населених пунктів Сумської області. На звернення провайдера аудіовізуальних сервісів ТОВ телекомпанія ТВК додається територія Охтирського району. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Дякую. Так, наступне питання, будь ласка. Чекайте, це було четверте, п'яте, шосте. Сьоме питання про внесення змін до складу приймальної комісії, будь ласка. Олег, так, Так. Колеги, проєктом рішення пропонується внести зміни до складу приймальної комісії. Прошу підтримати проєкт рішення. Це наша угода з Українським державним центром радіочастот. Добре, давайте, хто за? Одноголосно. Дякую. Максим Онопрієнко, видача товариству ТРК «Матрикс Плюс», дозвол на тимчасове мовлення і ряд інших питань. Прошу, ваш блок. Так, дякую. Щодо ТОВ ТРК «Матрикс Плюс», надіслали заяву про видачу дозволу на тимчасове мовлення у селищі Золочеві Богодухівського району і селі Липцях Харківського району Харківської області. Радіомовлення з використанням радіочастотного спектра по зерні «Нова Лайн». Проєктом рішення пропонується видати ТОВ ТРК «Матрикс Плюс» позивні «Нова Лайн» дозвіл на тимчасове мовлення з використанням частот згідно з додатком. Умови дозволу згідно з додатком. Рішення набирає чинності 30 березня 2024 року і строк дії дозволу – один рік з дати набрання чинності. Виконання покласти на відповідні управління контролю на цієнку. Прошу підтримати. Одноголосно. Внесення змін до деяких рішень Національної ради. До нас звернулася Центральна телерадіостудія Міністерства оборони України щодо внесення змін до дозволів на тимчасове мовлення в частині зміни позивних. Тому у рішеннях Національної ради від 6.07.2023 номер 454, 28.09.2023 номер 929, 28.09.2023 номер 930, 26.10.2023 номер 1124, 23.11.2023 номер 1486, 4.12.2023 номер 1586, 11.12.2023 номер 1738, 21.03.2024 номер 881, дозволів на тимчасове мовлення та додатках до них позивні «Армія ФМ» військове радіо замінити на позивні «Армія ФМ». Виконання покласти на відповідні управління контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. Одноголосно. Розгляд заяви ТОВ телекомпанія «Проскурів», місто Хмельницький, логотип ТВ7+, про тимчасовий вісту відомов ліцензії в частині зміни програмної концепції мовлення, оскільки в зв'язку з повномасштабним вторгненням і постійним падінням рекламного ринку, погіршенням матеріального стану телекомпанії, проходженням служби в ЗСУ частини працівників, виїздом, звільненням фахівців, ліцензіат вимушений тимчасово змінити програмну концепцію мовлення. Проєктом рішення пропонується визнати допустимим тимчасовий відступ від умов ліцензії в частині програмної концепції. Дозволити тимчасово відступити від умов ліцензії в частині програмної концепції мовлення на період дії воєнного стану згідно з додатком до цього рішення. Після завершення періоду дії воєнного стану дотримуватись програмної концепції, яка визначена умовами ліцензії. Управління організаційного та документального забезпечення повідомити суб'єкта про ухвалення цього рішення. Виконання покласти на відповідні управління контроль Онопрієнко. Прошу підтримати. Одноголосно.
Заява ТОВТВО радіокомпанія «Відікон», місто Суми. У нас дві заяви. Зараз щодо ідентифікатора у реєстрі L10006550. Так само тимчасовий відступ від умов ліцензії в частині зміни програмної концепції мовлення, оскільки у зв'язку з дією воєнного стану та економічної кризи, яка призвела до суттєвого скорочення рекламних надходжень, ТОВ телерадіокомпанія «Відікон», що знаходиться на прикордонній території, не може здійснювати діяльність у повному обсязі через брак фінансових ресурсів та кадрів. У довоєнний період мовлення виконання ліцензії забезпечувало 30 штатних працівників, станом на початок січня 2024 року – 5 осіб. Проектом рішення пропонується визнати допустимим тимчасовий відступ від умов ліцензії, дозволити відступити в частині програмної концепції на період дії воєнного стану, після завершення якого повернутися до концепції, яка визначена умовами ліцензії. Прошу підтримати, колеги. Одноголосно. Заява також телерадіокомпанії «Відікон». Ті самі причини і аргументації, ідентифікатор L10-01-315. Проектом рішення пропонується визнати допустимим тимчасовий відступ від умов ліцензії в частині програмної концепції на період дії воєнного стану, після завершення якого повернутися до програмної концепції, яка визначена умовами ліцензії. Прошу підтримати. Одноголосно. І 14-те питання. Результати планової виїзної перевірки ТОВ ТРК «Сімон», місто Харків, логотип «Сімон». Це планова у зв'язку із закінченням строку дії ліцензії. Проектом рішення пропонується за результатами планової виїзної перевірки визнати відсутність порушень законодавства та умов ліцензії. Копію долучити до ліцензійної справи суб'єкта та повідомити про ухвалення цього рішення відповідним чином. Виконання покласти на відповідні управління контролю на клієнта. Прошу підтримати. Одноголосно. Дякую. Дякую. Тепер Олег Черниш, 15-те питання. Українське місіонерське товариство «Світло на Сході». Починається. Дякую, пані Олю. Дякую, пані Олю. Проектом рішення пропонується зареєструвати релігійну організацію «Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», місто Київ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви друкованих медіа – християнський журнал «Віра і життя» та журнал «Стежинка». Колеги, прошу підтримати проект рішення. Одноголосно. Дякую. Пропонується зареєструвати громадську організацію «Центр східноєвропейських наукових студій», місто Львів, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви друкованого медіа – «Віс Європи», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. Пропонується зареєструвати Державний податковий університет місто Ірпінь Київської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Митна безпека», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. 18-те ми розглянули, здається. 19-те так. Теж. 20-те. 19. Теж 20-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Інститут проблем кріобіології і кріомедицини Національної академії наук України, місто Харків, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Проблеми кріобіології і кріомедицини», вид журнал. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. Пропонується зареєструвати Інститут технічної механіки Національної академії наук України. Розглянули. 22-е. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Інститут проблем міцності імені Писаренка Національної академії наук України, місто Київ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Проблеми міцності», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. Пропонується зареєструвати Національний науковий центр, Інститут землеробства Національної академії аграрних наук України, селище Чабани Київської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Землеробство та рослинництво. Теорія і практика», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. Пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю, редакція газети «Молодий Буковинець». Назва друкованого медіа
молодий згідно з додатком до рішення, вийде згідно з додатком до рішення. Перерахую саме молодий буковинець газета, добрий порадник, добрий порадник Чернівці, добрий порадник Івано-Франківськ, добрий порадник Львів, добрий порадник Тернопіль, добрий порадник Хмельницький, доброго здоров'я. Це все газети і журнали «Добрі рецепти» та «Кросворди» по-українськи. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Країна добрих порад. Так. Так. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю. Редакція газети «Народна трибуна» СМТ Ємільчини Житомирської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Народна трибуна», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю Ніжинська міськрайонна газета «Ніжинський вісник», місто Ніжин Чернігівської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Ніжинський вісник», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю Носівській вісті, місто Ніжин, Чернігівської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа Носівській вісті, вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю «Медіа-центр Переяславщина», місто Переяслав Київської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Вісник Переяславщини», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом пропонується зареєструвати приватне підприємство «Редакція Фасівської газети «Перемога», місто Фасів Київської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Перемога», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю газета «Прилуччина», місто Прилуки Чернігівської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Прилуччина», в новинах, подіях, коментарях, вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Андрусич Ніну Олексіївну, місто Київ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Дошкільне виховання», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати університет економіки і підприємництва, місто Хмельницький, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Сталий розвиток економіки», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. Питання 33. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Корнієнка Олену Петрівну, село Буде-Бабанецьке Київської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Бабанецький вісник», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Корнієнка Олександра Сергійовича, село Буде-Бабанецьке Київської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Незалежна студентська газета «Студентка», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. 35-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати колективне підприємство «Незалежна громадсько-політична газета Миколаївської області, Южна правда, місто Миколаїв, суб'єктом у сфері друкованих медіа». Назва друкованого медіа «Вісник Прибужя», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Буковинський державний медичний університет, місто Чернівці, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованих медіа – журнал «Буковинський медичний вісник», «Клінічна анатомія та оперативна хірургія», «Клінічна та експериментальна патологія», «Судово-медична експертиза». Це теж все журнали. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. 37 питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати приватне підприємство газети «Місто Львів», суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Газета в дорогу», вид газета. Олега, прошу підтримати. Одноголосно.
38 питання. Проектом рішення пропонується зареєструвати державну установу Інститут регіональних досліджень імені долішнього Національної академії наук України місто Львів суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви друкованих медіа згідно з додатком до рішення. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. Редакція. 39 питання. Проектом рішення пропонується зареєструвати приватне підприємство редакція газети «Народне слово» місто Золочів Львівської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Народне слово», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. 40-е питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати обласну благодійну організацію «Єврейський центр Шабат Шалом» місто Дніпро суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Шабат Шалом», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. 41-е питання ми розглянули. 42-е питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати приватне підприємство рекламна агенція «Девінчі» місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Принт плюс папір та поліграфія», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати фізичну особу-підприємця Голозубова В'ячеслава Валерійовича, місто Харків, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Молодість, краса та здоров'я», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати приватне підприємство «Народознавчо-просвітницький центр Графіни Маковії», місто Чернівці, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назву друкованого медіа – «Економічно благочестивий вісник», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакція газети «Надністрянська правда» СМТ відділу Полюдейської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Надністрянська правда», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакція газети «Новий дзвін» місто Тальне Черкаської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Новий дзвін», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакція Барської районної газети «Подільський край», місто Бар Вінницької області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Подільський край», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати благодійну організацію Івано-Франківський обласний благодійний фонд «Родина» село Ямниця Івано-Франківської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Франківська газета», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати дочірнє підприємство 100% іноземної інвестиції «Бурда Україна», місто Київ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви друкованих медіа – «Складні судоку спецвипуск», «Судоку складні», «Судоку», «Ліза кейворди», «Ліза кросворди», «Люблю готувати», «Люблю готувати», «Люблю шити», «Бурда стайл», «Бурда стайл», спеціальний випуск. «Бабусин компот», «Великі клітини», «Збірна солянка», «Ліза, всі барви життя для тебе», «Лабіринт кросвордів», «Суперзбірник», «Кроспитання», «Відпочинь», «Зірки чекають на тебе», «Мері Клер», «Розслабся», «Кросворди для всіх», «Бабусин компот». Колеги, прошу підтримати. Відпочинь, запий компотом, зірки на тебе чекають. Одноголосно. Розслабтесь. Добре, окей. 50-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Одеський національний університет імені Мечнікова, місто Одеса, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованих медіа – «Лібра журнал», «Сенсорна електроніка і мікросистемні технології журнал», «Вісник Одеського національного університету біологія», «Збірник Докса»,
і журнал «Вісник Одеського національного університету «Філологія». Колеги, прошу підтримати проєкт рішенням. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю, редакція газети «Татарбунарський вісник», місто Татарбунари Одеської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Татарбунарський вісник», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати приватне підприємство редакція газети «Ярмарок», місто Суми, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Ярмарок», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Інститут геохімії, мінералогії та рудоутворення імені Семененка НАН України, місто Київ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Мінералогічний журнал». Прошу підтримати. Одноголосно. 54-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Інститут економіки промисловості Національної академії наук України, місто Київ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви друкованих медіа – управління економією, економікою, теорія та практика, Чумаченківські читання, вісники економічної науки України та економіка промисловості. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. 55-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати приватне підприємство «Медіа-центр Дунаєвецький вісник», місто Дунаївці Хмельницької області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Дунаєвецький вісник», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Так, 56-те ми розглянули, пані Вікторія? Так, так. Так. 57-ме питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Харківську обласну організацію ветеранів України, місто Харків, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Слово ветерана Харківщини», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. 58-ме питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Безалука Олега Олександровича, місто Київ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви медіа – Future Human Image журнал, Philosophy and Cosmology журнал і Ukrainian Policymaker журнал. Підтримую. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Я знаю, чому ви так посміхаєтесь. Я просто радію, тішуся, що ми підтримуємо. Давайте далі. Дякую. Так. 59-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Босенко Марину Миколаївну, місто Запоріжжя, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви друкованих медіа – «Жива їжа», «Жити здорово», «Загадки і таємниці», «Містика», «Парадокси непізнане», «Копійка», «Спецвипуск», «Копійка», «ТВ-програма» та «Поради», «Події тижня», «Підсумки і факти», «Всеукраїнська інформаційно-розважальна газета», «Таємниці розслідування», «Тижденні люди», «Всеукраїнська інформаційно-розважальна газета». Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Бруцьку Оксану Володимирівну, село Старичі Львівської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Смайлик», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати приватне підприємство газета «Ратуша», місто Львів, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Ратуша», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю інформаційно-рекламна компанія «Ладижин Нове місто», місто Ладижин Вінницької області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Ладижин Нове місто», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Так, 63-це, здається, ми розглянули.
64-те питання. Колеги, проєктом рішення пропонується зареєструвати Інститут програмних систем Національної академії наук України місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – проблеми програмування, вид журналу. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Інститут ядерних досліджень Національної академії наук України місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – ядерна фізика та енергетика, вид журналу. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення Ковбан Марину Юрівну, розглянули 67-е питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Кружила Андрія Володимировича, місто Суми, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – грант, вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. 68-е питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Національний науково-природничий музей Національної академії наук України місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованих медіа – GeoandBioJournal і Teriologia Ukrainica. Прошу підтримати. Одноголосно. 59-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю наукові журнали «Місто Київ» суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Європейський часопис» та «Interdisciplinary Cultural and Humanities Review». Прошу підтримати. Одноголосно. 70-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакція газети «Червоний промінь» місто Запоріжжя суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Червоний промінь», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакція газети «Романівський вісник» СМТ Романів Житомирської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Романівський вісник», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати редакцію газети «День за днем» місто Шепетівка Хмельницької області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «День за днем», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакція газети «Все про бухгалтерський облік» місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Все про бухгалтерський облік», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. 74-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакція журналу «Дніпро» місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Дніпро», вид журналу. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати громадську організацію «Українська асоціація анестезіологів та інтенсивної терапії місто Київ» суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – біль, знеболення та інтенсивна терапія. Вид журналу. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати приватне підприємство «Заставнівська обласна редакція газети «Голос краю» місто Заставне Чернівецької області суб'єктом у сфері друкованих медіа». Назва друкованого медіа «Голос краю», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати громадську організацію «Правозахист Україна» місто Свалява Закарпатської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Правозахист громадян», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно.
Проектом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакція Шишацької газети «Сільське життя» селище Шишаки Полтавської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Сільське життя» вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. 79-те питання. Пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакція газети «Свідомий погляд» місто Ніжин Чернігівської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Свідомий погляд», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктним рішенням пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакція газети «Світлиця» селище Нові Санжари Полтавської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Світлиця», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати організацію ветеранів України місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Ветеран України», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. 82-е питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакція газети «Вісник Хущини», місто Хуст Закарпатської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Вісник з Хущини», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. 83-те ми розглянули. Так. 84-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю видавництво «Зерно», місто Київ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Зерно», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. 85-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Коцьовка Петра Ігоровича, село Довжанка Тернопільської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назву друкованого медіа «Агроеліта», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. 86-те питання. До Національної ради звернулася ДП редакція газети «Голос України» місто Київ щодо реєстрації суб'єкта у сфері друкованих медіа. Після опрацювання заяви управліннями Національної ради було зауважено, що відповідно до частини 3 статті 15 Закону України про медіа не належать до друкованих медіа офіційні друковані видання, що видаються з метою забезпечення доступу до публічної інформації. Суб'єктом у сфері друкованих медіа не може бути особа, до структури власності якої входять державні органи, органи місцевого самоврядування, їх асоціації, крім винятків, передбачених законом, а також юридичні особи, особи, засновані такими органами, крім наукових установ, закладів освіти та закладів культури. Проєктом рішення пропонується відмовити державному підприємству редакція газети «Голос України» місто Київ у реєстрації суб'єкта у сфері друкованих медіа. Виконання цього рішення покласти на відповідні управління, контроль. Олег Чаниш, прошу підтримати. Одноголосно. 87-е питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю видавничий дім «Хазяїн» місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви друкованих медіа. Апарат Кешево. Випадково назви включилось. Назви друкованих медіа. «Мій виноградник», додаток до газети «Хазяїн», «Дім, сад, город», «Спорт-арена», «Хазяїн», «Дім, сад, город» і «Хазяїн, спецвипуск». Це все газети. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. 88-е питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Кузнецову Ларису Васильівну, місто Черкаси, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованих медіа – «Візерунок у долонях», «Юний моделіст-конструктор техніки», «Юний моделіст-архітектор», «Веселий Саморобкін». Це все журнали. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. Саморобкін. Так, є таке, що люди щось роблять.
Та-да, я просто про переклад із Самоділкіна, можна було б український відповідник знайти, але це інша історія. Давайте далі. Так. А тому у мене проєктом рішення пропонується зареєструвати Кузнецова Владислава Степановича, місто Черкаси, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа «Весела перерва», «Джолі Брік», вид друкованого медіа «Журнал». Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Кузнєцова Андрія Владиславовича, місто Черкаси, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – Івасик та Лесик для малят, вид журнал. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. 91 питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Полтавський державний медичний університет місто Полтава суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви друкованих медіа «Світ», «Медицини» та «Біології» – це науковий медичний екологічний журнал та журнали «Вісник проблем біології та медицини» та журнал «Актуальні проблеми сучасної медицини», вісник Української медичної стоматологічної академії. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. 92 питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю «Карпатолію», село Сюрте Закарпатської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа зазначена проєкті рішення, спробую прочитати. Карпаталія. Вид друкованого медіа, газета. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. 93 питання ми розглянули, 94 питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Київський національний університет імені Тараса Шевченка, місто Київ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назви друкованих медіа: Київські полоністичні студії, журналістика, вісник Київського національного університету імені Тараса Шевченка, серія «Географія», вісник Київського національного університету, серія «Психологія», вісник Київського національного університету, серія «Міжнародні відносини», вісник Київського національного університету, іноземна філологія, українські культурологічні студії, вісник Київського національного університету мовознавство, літературознавство, фольклористика, вісник Київського національного університету геологія, вісник Київського національного університету державне управління, вісник Київського національного університету імені Тараса Шевченка хімія, вісник Київського національного університету економіка, вісник Київського національного університету філософія, вісник Київського національного університету фізико-математичні науки, вісник Київського національного університету біологія, вісник Київського національного університету східні мови та літератури, вісник Київського національного університету військово-спеціальні науки, вісник Київського національного університету педагогіка, вісник Київського національного університету соціальна робота, вісник Київського національного університету імені Шевченка історія, вісник Київського національного університету астрономія, поліграфія. Так, це колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Питання 95. Розглянули питання 96 про заяви Української академії друкарства. Колеги, проєктом рішення пропонується зареєструвати Українську академію друкарства місто Львів суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованих медіа – поліграфія і видавнича справа, наукові записки, комп'ютерні технології друкарства – це все збірники і «Валіологія книги» – теж збірник. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно.
97 питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Донецький національний університет імені Василя Стуса, місто Вінниця, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – економіка і організація управління, вид журналу. Науковий журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Чорноморський національний університет імені Петра Могили, місто Миколаїв, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Акта де історія енд політика» сайцелом 21. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. 99 питання. Пропонується проєктом рішення зареєструвати приватне підприємство редакції Іванківської районної газети «Трибуна праці» СМТ Іванків Київської області суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва «Трибуна праці», вид газета. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати державну наукову установу «Центр проблем морської геології, геоекології та осадового рудоутворення НАН України, місто Київ, суб'єктом у сфері друкованих медіа». Назва друкованого медіа – «Геологія і корисні копалини світового океану», вид журнал. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати Яковишина Максима Валерійовича, місто Київ, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – Чернігівщина, новини і оголошення, вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю, редакція газети «Панорама», місто Мукачево, Закарпатської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Панорама плюс бізнес», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю, редакція газети «Панорама», місто Мукачево, Закарпатської області, суб'єктом у сфері онлайн-медіа. Вид онлайн-медіа – веб-сайт, назва pmg.ua. Прошу підтримати. Одноголосно. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю редакційно-видавничий центр «Гайворонщина», місто Гайворон Кіровоградської області, суб'єктом у сфері друкованих медіа. Назва друкованого медіа – «Гайворонські вісі», вид газети. Прошу підтримати. Одноголосно. 105-те, ми, здається, розглянули. І 106-те теж. І 106-те теж. 107-те питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю інформаційне агентство PH або RN, місто Черкаси, суб'єктом у сфері онлайн-медіа. Назви медіа різні ньюс, це і види. Публічна сторінка у соціальній мережі Facebook, публічна сторінка у соціальній мережі Instagram, публічна сторінка у соціальній мережі Telegram, публічна сторінка у соціальній мережі TikTok, канал у відеохостингу YouTube. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. 108 питання ми розглянули. 109 питання. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю видавничий дім «Високий замок», місто Львів, суб'єктом у сфері онлайн-медіа. Назва онлайн-медіа – «Високий замок», вид портал новин. Прошу підтримати. Одноголосно. Надійшла заява ТОВ «Унян ТБ», місто Київ, щодо реєстрації суб'єкта у сфері медіа, що здійснює мовлення без використання радіочастотного спектра лінійне медіа. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю «Унян ТБ», місто Київ, суб'єктом у сфері медіа та присвоїти ідентифікатору реєстри, зазначивши суб'єкт у сфері медіа, що здійснює мовлення без використання радіочастотного спектра, вид мовлення, лінійне телевізійне мовлення, аудіозальне лінійне мовлення, технологія мовлення, супутникове DBS-2
територіальна категорія загальнонаціональна, логотип плюс-плюс, формат дитячий, мова українська. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. До Національної ради звернулися ТОВ ефірно-кабельне телебачення ЕКТА Бровари, місто Бровари Київської області щодо реєстрації суб'єкта у сфері медіа, що здійснює мовлення без використання радіочастотного спектра. Проектом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю ефірно-кабельне телебачення ЕКТА Бровари, місто Бровари Київської області суб'єктом у сфері медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши: суб'єкт у сфері медіа, що здійснює мовлення без використання радіочастотного спектра, вид мовлення – лінійне телевізійне мовлення, аудіовізуальне лінійне мовлення, технологія мовлення – кабельна, аналогова, кабельна, цифрова, IPTV, територіальна категорія – місцева, логотип – ЕКТА, формат – інформаційний, мова – українська. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Надійшла заява ТОВ ефірно-кабельне телебачення ЕКТА Бровари, місто Бровари Київської області щодо скасування реєстрації суб'єкта у сфері медіа. Проєктом рішення пропонується скасувати реєстрацію суб'єкта у сфері медіа провайдера аудіовізуальних сервісів товариства з обмеженою відповідальністю ефірно-кабельне телебачення ЕКТА Бровари, місто Бровари Київської області. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. Найшла заява ФОП «Шляхтича», місто Київ, щодо реєстрації провайдера аудіозальних сервісів. Проєктом рішення пропонується зареєструвати фізичну особу підприємця Шляхтича Олександра Володимировича, місто Київ, суб'єктом у сфері медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши: суб'єкт у сфері медіа – провайдер аудіовізуальних сервісів, технології – кабельно-аналогова, кабельно-цифрова, IPTV, територіальна категорія – місцева, територія надання сервісу – місто Бровари Київської області. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Надійшла заява ТОВ Vision TB, місто Київ, щодо реєстрації провайдера аудіозальних сервісів. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю Vision TB, місто Київ, суб'єктом у сфері медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши: провайдер аудіозальних сервісів, технологія, що застосовується для надання доступу супутникова DTH, територіальна категорія загальнонаціональна, територія надання сервісу, територія України. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Надійшла заява від ТОВ ТРК «Майбуття», місто Суми, щодо реєстрації провайдера аудіозальних сервісів. Проєктом рішення пропонується зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю та радіокомпанії «Майбуття», місто Суми, суб'єктом у сфері медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши: провайдер аудіозальних сервісів, технології, кабельна аналог, кабельна цифрова, IPTV, територіальна категорія місцева, територія надання сервісу, місто Суми. Прошу підтримати. Одноголосно. Пропонується зареєструвати приватне підприємство онлайн, місто Коростень Житомирської області, суб'єктом у сфері медіа та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши: провайдер аудіовізуальних сервісів, технології, кабельна аналог, кабельна цифрова, IPTV, територіальна категорія місцева, територія надання сервісу, місто Коростень Житомирської області. Прошу підтримати. Одноголосно. Надійшла заява від ТОВ Тернопільська ТРК ТАК, місто Тернопіль, щодо внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо ліцензіата та умов ліцензії на мовлення. Ідентифікатор L11-01580, позивні «Файне місто». Проєктом пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо ліцензіата та умов ліцензії на мовлення, ідентифікатор L11-01580, товариство з обмеженою відповідальністю Тернопільської телерадіокомпанії ТАК, місто Тернопіль, у зв'язку зі зміною структури власності ліцензіата, внаслідок якої відбулися зміни кінцевого бенефіціарного власника, ключових учасників чи власників істотної участі. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно.
надійшла заява ТОВ «Тернопільський ТРК ТАКТ» місто Тернопіль щодо внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа, ідентифікатор L11-01-820, позивні «Файне місто», у зв'язку зі зміною структури власності ліцензіата, внаслідок якої відбулися зміни кінцевого бенефіціарного власника, ключових учасників чи власників істотної участі. Прошу підтримати. Одноголосно. Надійшла заява підприємства радіокомпанія «Супернова» місто Київ щодо внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо ліцензіата та умов ліцензії. Проектом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо ліцензіата та умов ліцензії на мовлення, ідентифікатор L11-00214. Підприємство радіокомпанія «Супернова» місто Київ у зв'язку зі зміною позивних структури власності ліцензіата, внаслідок якої відбулися зміни кінцевого бенефіціарного власника, ключових учасників чи власників істотної участі. Відомості про структуру власності згідно з додатком позивні «Радіо Марія». Прошу підтримати. Одноголосно. Проектом рішення пропонується внести зміну до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо ліцензіата та умов ліцензії на мовлення, ідентифікатор L11-00658. Підприємство радіокомпанія «Супернова» місто Київ у зв'язку з зміною позивних структури власності ліцензіата, внаслідок якої відбулися зміни кінцевого бенефіціарного власника, ключових учасників чи власників істотної участі і позивних. Колеги, прошу підтримки. Одноголосно. Надійшла заява про анулювання ліцензії на мовлення. Ідентифікатор у реєстрі L11-01-598 суб'єкту у сфері медіа підприємства радіокомпанія «Супернова» місто Київ, позивні «Радіо Майамі». Просять анулювати ліцензію у стандарті CDAP. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. Надійшла заява ТОВ «Ріакінформ» місто Одеса щодо внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо ліцензіата та умов ліцензії на мовлення НР-01-451М, логотип 7. Проєктом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо ліцензіата та умов ліцензії на мовлення номер 01-451 місто Одеса у зв'язку зі зміною програмної концепції мовлення та присвоїти ідентифікатор у реєстрі. Програмна концепція мовлення згідно з додатком. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. Надійшла заява від ПРАТ-телеканал «Інтер» місто Київ, логотип «Інтер Плюс». Проєктом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа приватного акціонерного товариства «Телеканал «Інтер» місто Київ» у зв'язку зі зміною технології мовлення, характеристик сигналу каналу мовлення та постачальника електронних комунікаційних мереж та або послуг, зазначивши мова розповсюдження українська та або російська, та або офіційна мова Європейського Союзу, та або мови корінних народів України, технологія мовлення, інтернет-мовлення, OTT-IPTV, територіальна категорія закордонна. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. 124 питання. Проєктом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа товариства з обмеженою відповідальністю телеканал К2 місто Київ у зв'язку зі зміною технології мовлення, характеристики сигналу каналу мовлення та постачальника електронних комунікаційних мереж та або послуг, зазначивши територіальна категорія загальнонаціональна, мова розповсюдження українська 90% у загальному тижневому обсягу у проміжках часу з 7 до 18 та з 18 до 22, технологія інтернет-мовлення OTT-IPTV. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. 125 питання. Проєктом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта
у сфері медіа товариства з обмеженою відповідальністю музичне телебачення місто Київ у зв'язку зі зміною технології мовлення, характеристики сигналу каналу мовлення та постачальника електронних комунікаційних мереж та послуг. Територіальна категорія загальнонаціональна, технологія мовлення, інтернет-мовлення, OTT, IPTV. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. Надійшла заява Top Time Media Solution місто Дніпро щодо внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа мовлення без використання радіочастотного спектра логотип TV, внесення змін у зв'язку зі зміною вихідних даних логотипа. Зазначивши в реєстрі вихідні дані, логотип стилізоване зображення кулі з чотирьох сторін, якої градієнти фіолетового, блакитно-зеленого та помаранчевого кольору. Праворуч від кулі напис TVII.TV, крапки над II помаранчевого та блакитного кольору. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. 127 питання. Надійшла заява TOV Time Media Solution щодо внесення змін до реєстру. Це мовлення без використання радіочастотного спектра, логотип «Розпакуй ТВ». Теж змінюються вихідні дані логотип, зазначити вихідні дані логотип. Стилізоване зображення коробки, під нижньою частиною якої напис кирилицею «Розпакуй», на коробці напис «ТБ», посередині стилізований трикутник, що означає знак «Play». Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. 128, 129, 130 питання ми розглянули. 131 питання. Надійшла заява ПРАТ «Радіокомпанія Люкс» місто Київ щодо продовження строку дії ліцензії на мовлення НР-00605 позивні «Люкс-ФМ». Проєктом рішення пропонується продовжити строк дії ліцензії на мовлення 00605М приватного акціонерного товариства радіокомпанії «Люкс» місто Київ, враховуючи порядкування території розповсюдження програм, відповідно до постанови Верховної України номер 807-9, про утворення та ліквідацію району, видати ліцензію на мовлення ще шляхом здійснення відповідного запису в реєстрі та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши вид діяльності у сфері медіа, радіомовлення з використанням радіочастотного спектра, позивні «Люкс-ФМ», строк дії ліцензії 10 років. Колеги, прошу підтримати проєкт рішення. Одноголосно. 132 питання ми зняли. 133 питання. Надійшла заява ТОВ ТРК ІФ Медіа Груп місто Київ щодо продовження строку дії ліцензії на мовлення НР-30038М позивні «Радіо Марія». Проєктом рішення пропонується продовжити строк дії ліцензії на мовлення 30038М товариство з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанії «Медіа Груп» місто Київ, враховуючи впорядкування території розповсюдження програм відповідно до постанови Верховної Ради України про утворення та ліквідацію районів та уточнення місця знаходження передавачів у місті Городку Хмельницької області та у селі Лозовій Тернопільської області. Видати ліцензію на мовлення шляхом здійснення відповідного запису в реєстрі та присвоїти ідентифікатор в реєстрі, зазначивши вид діяльності у сфері медіа, радіомовлення з використанням радіочастотного спектра, позивні «Радіо Марія», строк дії ліцензії 10 років. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. Надійшла заява ТОВ радіокомпанії «Ностальжі» місто Запоріжжя щодо продовження строку дії ліцензії на мовлення НР-20871М позивні КІС-ФМ. Проєктом рішення пропонується продовжити строк дії ліцензії на мовлення НР-20871М, враховуючи порядкування території розповсюдження програм відповідно до постанови Верховної Ради України про утворення та ліквідацію районів, видати ліцензію на мовлення шляхом
шляхом здійснення відповідного запису в реєстрі та присвоїти ідентифікатор в реєстрі, зазначивши вид діяльності у сфері медіа, радіомовлення з використанням радіочастотного спектра, строк дії ліцензії 10 років, позивні КІС-ФМ. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. Надійшла заява щодо анулювання ліцензії на мовлення НР 01568М суб'єкту у сфері медіа ТОВ міська ТРК Чернівці, місто Чернівці, логотип СІ-4. Проєктом рішення пропонується анулювати ліцензію на мовлення 01568М. Колеги, прошу підтримати. Одноголосно. Дякую. Дякую, Олег Миколайович, і дякую усім колеги за сьогоднішню велику роботу, яку ми проробили, апаратові окремо в наших обставинах повітряних тривог. Дуже важливо зберігати цей темп, настрой і таке інше. Дуже дякую. Закінчуємо наше засідання. Давайте проголосуємо за його закриття. Одноголосно. Дякую. Наступні засідання ми оголосимо, коли будуть. Все це буде оприлюднено. Документи будуть оприлюднені на сайті вчасно. А зараз уже апаратові доведеться опрацьовувати це, тому, але завтра, як належить, все буде опубліковано і відповідно вступатиме в силу. Всім безпечного дня, спасибі, залишаємося на роботі, так? До побачення. До побачення.